Супер, запис пішов. Ще раз доброго дня всім. Мене звати Максим, я інженер в компанії CloudFresh, і сьогодні я проведу вам тренінг для адміністраторів. На початку я почну шерінг свого екрану. Є, сподіваюся, видно. Що ж, і розглянемо таку тему, хто такий адміністратор. Адміністратор – це та людина, яка може керувати нашими користувачами та налаштуваннями в Google Workspace. Як зрозуміти, чи є ми адміністратором нашого Workspace? Перше, якщо ви використовуєте браузер Chrome, я дуже рекомендую його використовувати в зв'язці з Google Workspace, виходить дуже гарна колаборація. Справа у вас є ваші додатки. Якщо ви на них натиснете, ви побачите таку іконочку, гаючку, і тут написано адміністратор. Лише у адміністратора Google Workspace є така опція, такий додаток. І також за допомогою нього ви можете перейти в консоль адміна. Також в консоль можна перейти не тільки за допомогою ось цього додатку, а також, якщо ви пропишете в браузері URL-адрес admin.google.com. Так. І почнемо з самого початку. Що в нас є? У нас є можливість керувати не тільки нашими користувачами та їх атрибутами, у нас є можливість у користувачів налаштовувати політики безпеки, додатки, управляти кінцевими точками, мається на увазі це наші мобільні пристрої, взагалі будь-які пристрої, з якого користувач логіниться з корпоративної пошти. І навіть у нас є можливість додавати корпоративні девайси та управляти ними. Також є можливість налаштовувати браузер Chrome та налаштовувати якісь специфічні налаштування. Що тут мається на увазі? Наприклад, ви використовуєте якийсь додаток, наприклад, якесь розширення. Ми як адміністратор можемо також це встановити. Але почнемо спочатку, почнемо з інтерфейсу і розглянемо, що в нас тут є. Ось так виглядає головна сторінка консолі адміністратора. Тут ви можете побачити, що є окремі пункти, такі як користувачі, білінг, апдейти, домени. Напевно, давайте я зміню мову. Зараз. На українську. І перейдемо від адміністратора. Ось так буде зручніше. Користувачі, платежі, оновлення продукту, де ви можете побачити, в принципі, всі оновлення, всі помилки та будь-які пов'язані з Google Workspace новинки. Домени, сповіщення, групи. Також ви можете в цьому інтерфейсі збільшувати та зменшувати ці вкладки для того, щоб це навантажувало ваш браузер та ви могли користуватись найбільш популярними вкладками в консолі адміна. З лівої сторони у нас є панель швидкого переходу. За допомогою неї ви можете ось ці кладочки, які на центральній частині, ви можете в них провалюватись, тобто переходити в їх структуру, їх ієрархію. Якщо ви кудись зайшли і ви хочете повернутися на головну сторінку, ви можете натиснути на кнопочку «Адмін» зверху зліва, і вона завжди вас перекине на головний інтерфейс з усіма вкладками. Справа у нас є сповіщення. Сповіщення про всі повідомлення. Повідомлення типу правило
активності, це всі повідомлення, які ми самі налаштовуємо як адміністратор, це також є така можливість. Якісь системні повідомлення, такі як, наприклад, скидання паролю суперадміністратора, чи, можливо, користувача було помічено за спуфінг. Всі-всі повідомлення ми можемо в цій класі ознайомитись з ними. Task Manager. За допомогою нього, якщо ви в консолі робите якісь масові оновлення, ну, наприклад, ви хочете завантажити учнів, і, наприклад, там десь 200-300 учнів. Це масова дія, наприклад. Для цього використовуєте CSV файлик, і під час завантаження ви можете побачити прогрес, скільки завантажилось користувачів, скільки їх створилось в консолі адміна. Знак питання – це справка Google і асистент. Тут ви можете шукати будь-яку інформацію, наприклад, там, як перевірити пошту Gmail в інших клієнтах, як захистити домен, як налаштувати запис CMX, щоб ми могли отримувати пошту, наприклад, на серверах Google і так далі. Також через цю вкладочку ви можете зв'язатись з підтримкою. Ви можете зв'язатись з нами як реселером, і також, якщо є бажання, ви можете зв'язатись з підтримкою Google. І наші сервіси. Ще раз повторюсь, що тільки у користувача з ролью адміністратора є такий пункт, як адміністратор. І розглянемо нашу першу вкладку, це наші користувачі. Що ми можемо тут робити? По-перше, ми можемо перейти в цю вкладку та управляти користувачами. До цього у нас є швидкі дії. Ці дії статичні, ми їх не можемо налаштувати. Наприклад, якщо в нас є дія, яку ми виконуємо за якийсь певний час, ми не можемо її сюди додати, тому що воно статично, це лише Google може додати цю опцію, але не для всіх. Що ми можемо в швидких діях зробити? Додати користувача, видалити користувача, оновити ім'я чи електронну адресу користувача і створити псевдонім. Давайте розглянемо всі опції, натискаємо «Додати користувача» і що потрібно зробити, що потрібно ввести, щоб створити користувача. По-перше, є три основних атрибути користувача, які ми нам потрібно обов'язково заповнити. Перше – це ім'я користувача, прізвище та його електронна адреса. Електронна адреса може бути написана тільки англійськими буквами. І також, якщо у вас є можливість, якщо ви додали, наприклад, домен якийсь, ви можете вибирати. За замовчуванням ця вкладка у вас буде неактивна, якщо у вас один домен. Якщо ви додали домен, то ви можете обрати, який електронний адрес основний буде у цього користувача. Також ви можете додати його електронну адресу, наприклад. А для чого це потрібно? Це потрібно, щоб користувач, якщо він забув пароль, чи сталася якась дія і його аккаунт був заблокований, він міг без підтримки адміністратора сам власноруч відновити цей аккаунт. Також це стосується номеру телефону, також само, якщо щось трапилось за допомогою номеру телефону, можливо це відновити. Також ця інформація не тільки допоможе у відновленні, цю інформацію можна побачити, наприклад, в картці наших користувачів. Ну, наприклад, давайте я зараз швидко продемонструю. У нас є наші сервіси і є у нас такий пункт, як контакти. Як ви бачите, у мене є користувач, це мій колега, і в нього є номер телефону. Отже, де це дуже допоможе? Це допоможе, якщо у вас є багато користувачів, наприклад, це можуть бути вчителі, і їм потрібно час від часу зідзвонитись, дзвонити друг другу, наприклад.
Вони можуть переходити в контакти, якщо адміністратор при створенні заповнить цю інформацію, їм не потрібно турбувати адміністратора та просити, наприклад, якісь контактні дані, дані іншого вчителя. Також тут ми можемо побачити job title, це назва позиції в компанії, тут мається на увазі, ким працює цей співробітник. Як ми бачимо, це головний менеджер. І також, наприклад, якщо адмін додавав іншу інформацію, наприклад, мобільний номер телефону, work, робочий, все це ми можемо побачити за допомогою наших Google контактів. Я, наприклад, рекомендую всім користувачам, всім, хто до мене звертається, заповнити цю інформацію, тому що, по-перше, в рамках одного аккаунту Workspace це дуже зручно, а по-друге, якщо, наприклад, до вас звертаються якісь клієнти, наприклад, чи якісь люди пишуть, то вони завжди можуть навести на ваше ім'я і побачити цю інформацію, чи відкрити Google контакти. Йдемо далі. Наступне, що ми можемо брати, це Org Unity. Що це таке? Org Unity, якщо у когось був досвід роботи з Microsoft Active Directory, це рівні, це структура компанії. Вона може бути дуже різна. Наприклад, хтось створює цю структуру, наприклад, за кількістю відділів компанії, там маркетинг, там бухгалтерія, IT-відділ і так далі. Що стосується, наприклад, education, то є дуже багато практик, коли створюють орг-юніти по класам. Ну, наприклад, ви можете створити клас номер 1 в орг-юніті вашого домену. Що це означає? Що цей клас буде створений під вашою організацією. І ви можете за допомогою цих орг-юнітів налаштовувати різні політики. Наприклад, у вас є клас 1 і є клас 9. Політика для YouTube, яка каже, що нам потрібно забороняти якийсь там контент 16+, наприклад, чи контент 12+. Ви можете цю політику назначити, наприклад, на клас 1, що ми забороняємо відео, які вище, ніж 12+, для перегляду, а для 9 класу, орг-юніту 9 клас, дозволити. Таким чином ми можемо регулювати і назначати політики на різні наші класи і контролювати доступ більш гибко, ніж користуватись одним орг-юнітом. В цьому інтерфейсі також можна завантажити фотографію профілю. І можна під час створення мануального користувача, ми можемо створити пароль автоматично, система автоматично задасть пароль, чи створити пароль власноруч. Також є дуже важлива опція. Це попросити користувача змінити пароль після входу в обліковий запис. Якщо ви створюєте пароль власноруч, то я рекомендую завжди використовувати цю опцію. Чому? Тому що пароль і акаунт – це персональне, і ні у кого не повинно бути доступу до цього акаунту. Тим більше, якщо ви, наприклад, створюєте дуже багато користувачів і ви створили всім один пароль, то рекомендую ставити цю галочку. Ми можемо видалити користувача в швидких діях. Нам потрібно лише вказати електронну адресу користувача, якого ви хочете видалити. Ну, наприклад, у мене є користувач, якийсь там тест. І я можу натиснути «Продовжити».
Що в такому випадку буде? Коли ви видаляєте користувача, система завжди автоматично запросить у вас, що робити з даними цього користувача. В даному випадку, які саме дані ми можемо перенести через ось цей інтерфейс видалення користувача. Ми можемо перенести дані диску, календаря, YouTube і центр даних. Щоб перенести, нам потрібно вказати користувача, нового власника цих файлів, то це буде. Ну, наприклад, якщо у нас працював вчитель, там він був відповідальний там за якийсь клас, і приходить новий вчитель, він буде новим відповідальним. Ми можемо перенести всі файли, які були у минулого вчителя, на нового. Також є декілька опцій. Тут також дуже важливо. Наприклад, вибір даних для передачі. Диски, документи, окей, ми перенесемо. А також ми можемо обрати опцію включити файли, до яких не було надано доступу. Що це означає? Наприклад, користувач створив файл, але він ні на кого його не шерив. Ну, не поширював цю інформацію. Це просто був файлик, він там вів якусь собі інформацію чи, можливо, якусь документацію. Тому я рекомендую завжди обрати два чекбокси. Неважливо, в принципі, які там були файли, важливо, щоб вони всі були у нового користувача. Календар ми можемо перенести. Що тут мається на увазі? Якщо у користувача були події, наприклад, заплановані на наступний там, тиждень, місяць і так далі, ми можемо їх перенести на нового власника. Таким чином буде автозаміна і новий користувач буде автоматично доданий в ці події. Також рекомендую ставити, якщо ви використовуєте ресурси, це також буде в тренінгу, це загальні календарі, то також рекомендую звільняти всі ресурси. Чому? Тому що бувають такі, як би сказати, баги, коли ми видаляємо користувача, але він забронював наші переговорні кімнати, чи, можливо, там зали для зустрічей і так далі. І, на жаль, тільки мануально потім можна буде видалити ці календарі та ці ресурси. YouTube. Що тут мається на увазі? Тут мається на увазі, що якщо користувач був з доступом адміністратора чи якимось відповідальним доступом на YouTube, то ми можемо перекинути ці доступи на нового користувача. І також це дуже важливо, якщо у вас є корпоративний YouTube, щоб не пропав доступ, завжди використовувати цю галочку, цей чекбокс. Тому що якщо ви видалите користувача, наприклад, який був адміністратором, і він був лише єдиним адміністратором в YouTube, то, на жаль, відновити потім буде дуже болючий процес. Навіть з мого досвіду я можу сказати, що відсотків 70-80 не вдалося таки відновити YouTube, і вони по-новій реєстрували його. І центр даних – це наша Data Studio. Якщо ви використовуєте сервіс Data Studio, також ви можете внести ці дані. Як ви бачите, тут мається на увазі, що файли, які були поширені, і також ви можете включити чекбокс, до яких не було надано спільного доступу. Щоб перенести користувача, достатньо вписати його електронну адресу, ну, наприклад, цього користувача. І таким чином ми можемо його видалити. І також дуже важливий момент, що ми можемо вписати лише одного користувача, двох, на жаль, ми не можемо вписати. Також, наприклад, якщо ми не хочемо передавати дані, в принципі, ми можемо що зробити? Ми можемо натиснути «Не передавати дані», чи, наприклад, просто
прибрати всі чекбокси та видалити користувача. Ну, тут як зручніше, наприклад. І так далі. Йдемо назад. Оновити ім'я чи електронну адресу користувача. Дуже популярна фіча. Чому? Тому що часто ми оновлюємо електронні адреси користувачів, там, можливо, хтось був створений з помилкою, чи хтось хотів перейменуватись. Тому ми, як адміністратори, можемо оновити ім'я чи електронну адресу. Нам потрібно лише вказати користувача, наприклад, мій аккаунт, натиснути «Продовжити» і таким чином відкриється інтерфейс, в якому ми зможемо це зробити. Змінити ім'я, прізвище і основну електронну адресу. Наприклад, у нас був такий домен, ми додали інший домен, і тепер нам потрібно, щоб користувач користувався новим доменом і оновити користувача. До речі, що відбувається, коли ми, наприклад, оновлюємо електронну адресу? Тільки електронну адресу, дуже важливі моменти. Якщо ім'я прізвище, то, в принципі, нічого важливого не відбувається. Під час зміни основної електронної адреси наша попередня електронна адреса, вона зберігається за цим користувачем. Що тут мається на увазі? У нас був користувач, у нього було ім'я, наприклад, там, Максим, а ми змінили там, на Максим 1. І це означає, якщо хтось напише, там, користувач в домені чи поза доменом, напише на стару електронну адресу, то користувач наш, він все рівно отримає повідомлення, отримає листа. Чому так? Тому що під час зміни основного електронного адресу, наша попередня адреса, вона додається як псевдонім. Що таке псевдонім? Псевдонім – це віртуальна електронна адреса, в неї немає ідентифікатору, це лише ім'я, за допомогою якого ви можете отримувати там будь-які повідомлення. Наприклад, у нас є користувач, ну, припустимо, там співробітник якогось відділу, так? І він там працює з колегами з цим бізнесом з ім'ям, наприклад, Максим, а з цим потрібно працювати, наприклад, з ім'ям там Дмитро, наприклад. Ми можемо таке реалізувати, ми можемо додати цей псевдонім, і таким чином цей користувач буде, це буде одна поштова скринька, але він буде мати дві електронні адреси. І створити псевдонім. Це остання фіча. Також вказуємо користувача, якого потрібно нам додати. І автоматично нас перекидає в цей інтерфейс. Ось тут альтернативні електронні адреси. Ми можемо додати безліч цих аліасів. Наприклад, бачите, у мене є там M і назва домену. Це означає, що я можу на свою електронну адресу, на МКВ, якщо хтось напише NEM, я можу на цю адресу отримати пошту. Також, щоб додати, достатньо вписати нову електронну адресу, наприклад, там тест чи Максим, і зберегти. Також, якщо ви додали домен, то ви можете обрати псевдонім будь-якого домену. Максиме, я перепрошую, ми там пишемо вам в чат, ви не бачите, але у нас є невеличке уточнення. Можна я вас перерву на хвилину? Так, так, а вже ж. Суть ось в чим. Ми всі зібрались тут, викладачі, адміністратори, і намагаємось зрозуміти, тому що ми переважно зібрались або тих, хто працював, намагались вже працювати з Google Workspace, або збираємось це робити. І у нас треба визначитись з тезаурусом, що чим ми
що саме чим ми називаємо. Тому що, наприклад, користувачів у нас існує два рівні. У нас існують користувачі-викладачі і користувачі-студенти. Тобто ось зараз ми говоримо, ми вже по тексту розуміємо, що ми говоримо про викладачів, користувачів. А це стосується те, що ви зараз кажете, щодо студентів. Чи, тобто нам треба, якби ви просто підказували, в якому випадку користувач-викладач, в якому випадку користувач-студент, нам було простіше зорієнтуватися. Дякую, вибачте, що перервала. Так, все ок, дякую за запитання, дуже гарне запитання. Тут дивіться, головний момент, що на рівні системи, на рівні workspace, система не розуміє, чи це вчитель, чи це, наприклад, учень. Для системи це все рівно користувач. Тому ось ці фічі. У вас виключився звук. У вас відключено мікрофон. Так, так, так. Дякую, панове. Скажіть, будь ласка, на якому моменті я зупинився? Що неоднорідні користувачі. Неоднорідні користувачі. Сказала, що ці функції... Користувач-викладач. Там на групи розбивка йде. Так, дякую за підказку. Так, для системи, система вона не розуміє, що це, наприклад, це вчитель, це учень. Тому доречно використовувати ось цей функціонал псевдонімів, чи їх ще називають аліасами, для вчителів, щоб отримувати там додаткову пошту і так далі. Чи, наприклад, працювати там з іншими класами, тільки під іншою поштою, щоб, ну, наприклад, не плутати учнів, не плутати учнів між поштами і так далі. А можна ще питання? Так. Тобто я повинна вручну додати електронні адреси всіх моїх учнів, ну тобто моїх здобувачів, ми їх називаємо, да? Там студентів, курсантів, так? Так, так. Ну, дивіться, якщо ви маєте на увазі, створення користувачів, правильно розумію? Ну, так. Да. Створення, так. Ви можете зробити це перше, додати їх мануально, власноруч, чи ви можете використовувати масові дії. Масові дії, тут мається на увазі, це масове створення за допомогою файла CSV. Ну, наприклад, давайте ми подивимось, завантажити, ну, наприклад, дані користувачів. Завантажили, і давайте його скачаємо і відкриємо. Як ми бачимо, автоматично створюється файл CSV, і ось тут, навіть якщо ви викачуєте, чи, наприклад, берете пустий шаблон, все рівно ось ці колонки, вони будуть однакові. І як ви бачите, є first name, це ім'я, і ось тут написано required, обов'язково. Якщо у вас є задача створити в системі ваших здобувачів, учнів і так далі, і їх потрібно створити там, ну, дуже велику кількість, а власноруч це дуже довго. Тому я рекомендую використовувати цей спосіб. Ви завантажуєте, ще раз давайте продемонструю, як це робиться. Ми переходимо в користувачі. І ось тут є кнопочка «Завантажити». Вибачаюсь, запустити масове оновлення користувачів. І ось тут завантажити пустий шаблон CSV. Далі автоматично відкривається ось така табличка. І ви можете вносити ім'я, першу колонку, фамілію, електронну адресу, пароль, це обов'язково. У моєму випадку я викачував дані, а в вашому випадку ви можете вписувати будь-який там пароль. OrgUnit, це обов'язково. Якщо, дивіться, тут дуже важливий момент, щоб не отримати помилку, якщо ви не створювали ніяких OrgUnit, ще раз покажу,
Так, організаційні підрозділи. Якщо ви, наприклад, не створювали таку структуру, як в мене, а у вас є тільки головний домен, чи за замовчуванням він називається завжди ім'ям вашої організації, то під час створення користувачів ви повинні написати ось тут, прописати тут слеш. Це буде означати, що користувач знаходиться під якимось орг-юнітом. І це дуже важливий момент. Ще раз, якщо ви не створювали структуру, у вас лише є головний домен, то вам потрібно ось тут вказати тільки слеш. І завантажити. Як бачите, є required обов'язкові, і є upload only, це не обов'язкові, наприклад, там, чи взагалі без нічого, це не обов'язкові. Також тут ви можете вказати додаткову інформацію, як імейл для відновлення, другорядний імейл і так далі. Максим, можна зробити уточнення? Так. Дивіться, ви зараз працюєте з під Mac, і у вас файл CSV відкривається автоматично. На віндових обично є проблема в чому, що його відкривають з допомогою Excel, але після збереження він не завжди сприймається нормально системою. Тому тут потрібно підібрати редактор, який буде відкривати саме CSV і зберігати потім CSV. Так, дуже... Тут я згоден з вами, тому що, наприклад, Microsoft, він зберігає файл у форматі Excel, ну, наприклад, а нам так потрібен CSV формат. Я перепрошую, з Excel також можна зберегти як CSV, просто за цим треба стежити, попрацювали, а потім зберегли як CSV. Ну, я мав негативний досвід, тобто він не завантажується чомусь, навіть той CSV, який з Excel, він чомусь з'їжджає там. Жодного разу не було. Google таблиці потрібно застосовувати, не Excel. Відкривати Google таблиці. Так, Google таблиці, ми теж робили в Google таблиці. Так. Якраз з Excel з CSV не буде завантажуватися. Я не знаю, чому там CSV наче один той самий формат, але те, що ви зробите CSV з Google таблиці, все коректно завантажується і масове оновлення відбувається. Це я залежить від версії Excel, тому що деякі версії різні в різних кодових сторінках зберігають. Тому використовуйте Excel, використовуйте Google таблицю. Шановні, ми про Google зараз говоримо. Наша вам Excel? Google таблиця. І все працює чудово. Абсолютно вірно. Тут я згоден використовувати Google таблиці. Тим більше вони є не тільки там в платних аккаунтах, вони є і на Gmail аккаунтах безкоштовні. Але дійсно, якщо вже там, наприклад, ну немає змоги там, наприклад, чи не хочеться використовувати таблицю гуглові, можна також дійсно використовувати Excel, але якщо ви користуєтесь Excel, тут потрібно розраховувати на те, що ви повинні зберегти цей файл в форматі CSV, а не в форматі Excel. І дійсно, в залежності від версії, також можуть ці колонки з'їжджати. І тому можуть виникати помилки. Під час збереження Excel, я вже також з цим спіткався, потрібно вказати, там є CSV, кодування UTF-8 з запятою. Так і написано. Так, дійсно, ще потрібно подивитись на Microsoft, ну, на Windows мається на увазі, яке кодування йде саме. UTF-8 – це загальний стандарт, тому також потрібно присвідчитись, що ми використовуємо UTF-8, а не інший якийсь стандарт. Окей. Це мені не потрібно. Перейдемо сюди і ще раз перейдемо в консоль адміністратора. І ось тут після того, як ви вже відреагували свій CSV-файл, ви можете його завантажити. В принципі, лімітації тут лімітація є.
але вона дуже велика. Наприклад, ми не можемо оновити налаштування для там 150 тисяч користувачів. Ну, це дуже великі ліміти, але потрібно розуміти, що в принципі такі ліміти є. Окей. Можна ще доповнення про так. додавання? На тому, на той вкладці, де у вас було про додавання масового, там є довідка по полях для тих, хто хоче масово. Дізнайтеся про шаблон CSV. Там буде розповідатися про всі поля, навіщо вони потрібні, щоб ви могли їх самостійно налаштувати, і після цього вже не налаштовувати через адміністративну консоль цих користувачів. Так, дійсно, дякую. Дякую. Точно. В принципі, під кожним налаштуванням, під кожну дію в консолі адміністратора, Google пише якийсь опис та, в принципі, дуже часто додає інструкції. Це інструкції на Help Center, на справку Google, де ви можете там знайти будь-яку інформацію, як, наприклад, додати цей функціонал, що робити з цим. Наприклад, якщо виникає якась помилка, то також ця справка, ця стаття, вона може допомогти. Супер. Ідемо далі. Ще раз хотів поговорити про оргюніти. Давайте ще раз зрозуміємо, що це таке. Можливо, я не до кінця правильно розповів. Оргюніти, вони потрібні для того, щоб ми могли налаштовувати наші класи, якщо це, наприклад, education, чи, як в моєму випадку, це відділи. Вони потрібні для того, щоб ми могли налаштувати різні налаштування, різні опції, різні функції для будь-яких користувачів. Наприклад, наш випадок, ми можемо створити, давайте і створимо, напевно. Щоб створити, ми можемо натиснути на кнопочку «Створити», чи є ще така можливість натиснути на плюсик, дивлячись, під яким оргюнітом ви хочете створити. Ну, наприклад, я хочу створити під головним доменом. І тут я можу вказати, наприклад, типи користувачів. Ну, наприклад, type of users. Чи я також можу написати на іншій мові тип користувачів. Додати опис. Це не обов'язково, але якщо ви хочете створити таку структуру, щоб більш воно красивіше і правильніше виглядало, та розподіляти політики по різним оргюнітам, я завжди рекомендую додавати опис, це дуже важлива річ. І також, незважаючи на те, що де б ви не нажали плюсик створення, ви можете обрати, де ви хочете створити цей оргюніт. Якщо я натисну під головним доменом, це означає, що цей оргюніт попаде під нього. Він буде поряд з разом з цими оргюнітами. Якщо я натисну, наприклад, сюди, то це означає, що він створиться в цьому оргюніті маркетинг відділ і додасться до ось цих оргюнітів. І створюємо тип користувачів. Для чого це потрібно? З мого досвіду та практики я бачу багато дуже варіацій керування вчителями і керування нашими учнями. Що саме робили ці адміністратори? Вони створювали такий головний оргюніт, на який вони назначають політики для всієї організації. Наприклад, там дозволити використовувати пошту. Так, ну, всі і вчителя, і учні будуть використовувати пошту. А, наприклад, такі політики більш точні, там заблокувати доступ до якихось там сайтів. Ми, наприклад, це налаштування, цю політику, так, я, можливо, не сказав, що в Workspace політика – це дорівнює налаштування. Ну, так колеги із Google вимовляють.
І цю політику можемо накинути на наших учнів. Таким чином, учителів, в них буде необмежений доступ, а у наших учнів буде обмежений доступ. І ось тут, наприклад, учні, бачите, ми створюємо під головним оргюнітом, ми завжди створюємо під ним, і в даному випадку створимо під типом користувачів. Також я натискаю на плюсик, і тут вчителі. І ось тут, в принципі, якщо у вас дуже легка структура, небагато учнів і вчителів, то, в принципі, можна далі нічого не створювати. Якщо у вас дуже багато користувачів, наприклад, навіть більше, ніж там 150, 200, 300, 400, а навіть тисячі, то тут вже рекомендую управляти цими користувачами за допомогою оргюнітів. У нас є учні, я хочу створити, наприклад, там клас 1 чи назва класу. І таким чином, якщо мені щось потрібно буде, я зможу якесь налаштування спеціально сконфігурувати для класу 1. Також, що у нас є з опцій, я можу перенести цей org-unit, наприклад, там, мені потрібно його кудись винести, тому я можу вказати інший org-unit, натиснути «Продовжити» та «Перемістити». І таким чином, як ви бачите, клас 1 перемістився з учнів до вчителів. Також я можу редагувати, змінити, наприклад, назву та опис. І також я можу видалити. Також дуже важливий момент. Спочатку потрібно видалити менший org-unit. Нам потрібно спочатку видалити все, що є в нашому org-юніту, а потім вже видаляти головний org-юніт. В даному випадку, якщо ми не зробимо, ми завжди отримаємо помилку. Також дуже важливий момент, що якщо в нас є користувач в цьому org-юніті, і ви спробуєте його видалити, ви також отримуєте помилку. Тому перш ніж видаляти org-unit, нам потрібно перейти в наші користувачі. Цю панельку, до речі, можна завертати. І ось тут, наприклад, обрати org-unit, який хочемо ми видалити. Ну, там, наприклад. У мене просто тут немає користувачів, тому що це новий org-unit. І, наприклад, я бачу, що цей користувач знаходиться в цьому org-unit. Я можу на нього натиснути. Відкрию його картку, і ось тут є опція змінити org-unit. І таким чином я можу його перекинути з того org-unit в інший і той видалити. І ще раз, щоб закріпити, org-unit потрібні для того, щоб створювати структуру та впроваджувати якісь політики, переналаштування для різних класів, вчителів і так далі. Йдемо далі в наших користувачів. Ось так виглядає інтерфейс. Як ви бачите, ми можемо фільтрувати наших користувачів за org-юнітом. Наприклад, якщо ми натиснемо, ми побачимо таку кількість користувачів. Якщо натиснемо сюди, то ми розуміємо, що в цьому org-юніті знаходиться лише один користувач. З усіх підрозділів, чим, можливо, ми хочемо обрати користувачів з якихось org-юнітів, побачити, яка в нас структура, чи хто де знаходиться. Також на на центральній сторінці ми можемо побачити якусь інформацію о наших користувачах. Цю інформацію можна змінювати. Змінити її можна за допомогою цієї кнопочки налаштувань. Ми можемо налаштувати, що ми хочемо відображати. Ну, наприклад,
натискаємо «Додати новий стовбець», я хочу побачити, яка ліцензія у цього користувача. Натискаємо. Також я хочу зрозуміти, який статус цього користувача. Статус мається на увазі, чи він активний, чи він призупинений. Призупинений – це статус користувача, який задається адміністратором для того, щоб обмежити дії в цьому акаунті. Ну, просто заблокувати на якийсь певний час. Статус, і хочу розуміти, наскільки заповнена пошта у цього користувача. Також я можу міняти позиції. Наприклад, хочу, щоб ліцензія була перша, а статус був другий. І зберегти. Таким чином я можу ознайомитись з інформацією. Бачимо використання електронної пошти в гігабайтах. В даному випадку це 0,19 гігабайт. Також, що ми можемо тут робити? Ми можемо фільтрувати наших користувачів. Для цього потрібно натиснути на біле поле на кнопочку «плюсик» «Додати фільтр». І зробити фільтрацію, наприклад, ім'я починається там з літери М, наприклад. І бачимо, що у нас таких користувачів четверо. Чи адміністративна роль, чи статус користувача, тут ми можемо його обрати. Ще також ось ви можете запитати, що означає заархівований користувач. Це поняття підходить більше для корпоративного воркспейсу, тому що для корпоративного воркспейсу є спеціальна ліцензія, вона називається архівований користувач. Тому якщо у вас немає таких ліцензій, ви, в принципі, вам не потрібно використовувати цей статус. Є. Із додаткових параметрів, що у нас є? Ми можемо, перше, керувати спеціальними атрибутами. Що таке атрибут? Це якась інформація про користувача. Атрибут, він може бути будь-яким, мається на увазі, що, в принципі, для системи це якесь поле в якомусь форматі з якимось значенням. Для нас це, наприклад, може бути що, все, що завгодно. Наприклад, ми працюємо в школі, і нам потрібно у нас є якась спеціальна, ну, наприклад, там посада, чи, можливо, там щось ми там проводимо, якусь подію, і нам потрібно, щоб після цієї події ця інформація залишилась під користувачем. І для цього ми можемо використати спеціальний атрибут. Цей атрибут, він буде відображатись в Google контактах. Це по типу, як я демонстрував раніше, це номер телефону, посада і так далі. Тут ви можете навіть вказати, наприклад, якщо хочете, назву вашого, ну, наприклад, вашої роботи, чи, наприклад, назву, де ви працюєте, назву місця цього і так далі. Для цього нам потрібно задати категорію. Категорія може бути будь-яка, наприклад, інформація там вчителя, додати якийсь там опис, але це не обов'язково. І ось тут обрати, який тип поля це буде. Це може бути текст, ціле число, чекбокс так або ні, десяткове, номер телефону і так далі. Чи, наприклад, ви хочете створити дуже гарний приклад, дату дня народження, наприклад, чи дату, коли користувач прийшов на роботу, наприклад, щоб відзначати його якісь там події і так далі. Тут ми даємо назву саме цьому полю, наприклад, дата, там, ну, наприклад, дата народження. Обираємо видимість, можуть бачити користувачі і адміністратора, чи відображати лише в межах організації, там,
Наприклад, ця інформація, якщо хтось з користувачів поза доменом перейде в Google Контакти чи наведе в пошті чи в чатику на цього користувача, він не буде бачити цю інформацію. І тут можемо обрати одне значення чи кілька. І це буде одне, наприклад, значення. Таким чином ми створили поле типу дата, яке називається дата народження, і в нас буде можливість обрати його. Отже, для чого потрібні атрибути? Атрибути потрібні для того, щоб ви могли ваших користувачів розміщати, додавати інформацію, якусь додаткову. Наприклад, дата народження, скільки років працює вчитель, там якісь теги, якісь додаткові примітки до учнів чи вчителів і так далі. Чи, наприклад, з чим, яка сфера, в якій працює вчитель. Там, наприклад, точні науки, наприклад, предмет, яким предметом займається, там, хімія, біологія і так далі, схемотехніка і так далі, і так далі. Тому, в принципі, з мого досвіду, також ці атрибути потрібні для інтеграцій. Тут вже дуже такий більш важкий момент, але я про нього розкажу, що якщо ви використовуєте якусь іншу платформу, наприклад, там електронні щоденники, чи там пропуски учнів чи вчителів, якусь тайм-менеджмент-систему, то за допомогою цих атрибутів, за допомогою її значень, ми можемо розробляти спеціальні специфічні інтеграції та передавати цю інформацію в інші платформи. І це дуже корисно, тому що в сегменті корпоративному дуже часто таке використовують. В принципі, я навіть, у мене був навіть досвід, коли один з адміністраторів використовував платформу для учнів. Якщо не помиляюсь, там платформа була, що учні там їдять, наприклад, і він там меню створив, атрибут, там меню була якась, самі учні пройшли ці питання, поставили, він оновив інформацію, і ця інформація передавалась, наприклад, там в іншу систему, і ця система робила автоматично закази на цих учнів, що вони хотіли би поїсти, наприклад. Але це вже більш розширено, це інша тема. Йдемо далі. Додаткові параметри, інструменти передачі для некерованих користувачів. В принципі, цей інструмент, він дозволяє зробити перенос. Наприклад, раніше Google Workspace, точніше, так, вибачте, раніше ви могли використовувати корпоративну адресу, наприклад, як у мене, з доменом, так, в безкоштовному Gmail. Тут мається на увазі, якщо ви дуже давно працювали з Gmail, і у вас є обліковий запис, який не gmail.com, а, наприклад, назва вашого домену, з допомогою цього інструменту ви можете перенести ці аккаунти в консоль адміністратора, тому що ці аккаунти, вони належать до нашого домену, але ми як адміністратор не можемо їми керувати. Тому цей інструмент, який дає можливість перенести ці облікові записи та зробити такими, щоб ми могли б ними керувати. Йдемо далі. Дозволити користувачам змінювати профіль. Це налаштування директорії. Тут ми можемо дозволити, що користувач може сам змінювати. Наприклад, своє ім'я, фотографію, стать, день народження та робочу адресу. Тут мається на увазі, що чи може користувач, наприклад, перейти в керувати обліковим записом і в особистій інформації змінити інформацію, наприклад, там фото профілю і так далі. В принципі, за замовченням також
рекомендується там фотку додавати. Але якщо, чесно кажучи, якщо це сегмент учнів і так далі, ну, то я б все-таки не дозволяв би. Тільки день народження дозволяв би ставити. Тому що можуть на фото поставити будь-що. І назву писати будь-яку. Окей, повертаємось далі. Йдемо до наших користувачів. І ось тут ми вже розглянемо картку нашого користувача. Щоб перейти його картку, ми можемо натиснути на його ім'я, і таким чином ми відкриємо картку і побачимо якусь інформацію про цього користувача. Зліва ми бачимо швидкі дії та коротеньку інформацію, статус користувача, його останній вхід, коли він був створений, його ім'я і фамілія, і електронну адресу. Також тут є можливість, наприклад, обрати фотографію для цього користувача. Його OrgUnit і наші швидкі дії, там, скинути пароль, наприклад. Як і при створенні, ми можемо задати автоматично чи створити пароль, наприклад, власноруч. І також обрати галочку чи попросити змінити користувача пароль після входу. Оновлення користувача – це та ж сама дія, яку ми робили на головній сторінці. Через цю кнопочку ми попадаємо на той самий інтерфейс. Завантажити фотографію профілю. В принципі, тут дві опції є. Додати альтернативні адреси. Це псевдоніми, ще їх називають аліаси. Додати до груп. Електронна пошта. Прямо звідси, з консолі адміна, ви можете натиснути на електронну пошту, і таким чином ви можете відправити листа вашому користувачу. Автоматично підставиться його електронна адреса, і ви можете відправити листа. Призупинити обліковий запис. Те, що я казав, що адміністратор може заборонити доступ. Наприклад, якщо користувач сказав, що там загубив телефон, а телефон без паролю, чи там вкрали телефон і так далі, в рамках безпеки ми як адмін можемо це заблокувати, цей акаунт, скинути, наприклад, пароль. Таким чином, якщо ми скинемо пароль, то автоматично на цьому девайсі у нас вилогінується з сесії нашої. Ну, таким чином, якщо хтось там, наприклад, відкриє телефон і спробує йти до пошти, його автоматично викине з цього аккаунту і запросить оновити пароль. Архівувати користувача, якщо у вас є ліцензія на архівацію. Дуже крута фіча, вона називається відновлення даних, тому що якщо користувач видалив якісь дані, то ми як адміністратором можемо його відновити. Неважливо, це учень чи вчитель, якщо хтось загубив якісь файли, ми можемо вказати саме з якого додатку, в нашому випадку це диск. Також можна ще відновити по пошті, але тут це тому, що у нас ліцензія іншого користувача. Давайте зараз швидко назначимо ліцензію. І ось тут у нас ще не з'явилося. Давайте оновимо сторінку. Є. І ось тут з'явився Gmail. Таким чином ми можемо вказати діапазон, вибираємо додаток і вказуємо, що користувач, там, вчитель, учень звернувся, що в нього там в п'ятницю пропали листи. Ми як адміністратор можемо протягом останніх 25 днів відновити наші дані. Вказуємо, наприклад, там, з другого, наприклад, п'яте чи четверте, і натискаємо
відновити. Таким чином у користувача автоматично буде додаватися пошта, чи якщо це файли, то автоматично створиться папочка на його драйві з усіма видаленими файлами протягом періоду, який ми казали. Змінити org.unit і основна інформація, ми бачимо, скільки цей користувач використовує нашого сховища. Бачимо, що він використовує 0 байтів, там, наприклад, з 500 терабайт. Скільки документів під цим користувачем, а саме де він є власником, скількох документів. І перший пункт – це інформація користувача. Ось тут, якщо ми створили там вчителя чи учня, і ми хочемо додати якусь інформацію, як я демонстрував, ми можемо використати контактну інформацію, додати електронну пошту чи номер телефону, вказати, який тип це телефону, домашній, робочий чи мобільний. Також адреса, головна, робоча чи інша. Альтернативні електронні адреси, вони ж псевдоніми та аліаси. З інформації про користувача ми можемо також змінити їх. Інформація про... Доброго дня. Я перепрошую, хотів би поцікавитись за таку функцію. Наш навчальний заклад вже давно використовує, ну достатньо давно, вже майже рік ми використовуємо Google Workspace for Education. І от конкретно зараз в адміністрації виникла така проблема, питання, хотів би його задати. Чи може адміністратор, тобто я як спід адмінки, чи можу я дивитися за активністю викладача в додатках, таких як Google Meet? Пробачте, пропало. В додатках Google Meet от я можу активність викладача подивитися. Тобто, дивіться, по факту нас викладачі проводять пари в онлайн через Google Meet. От чи можу я підключитися до їхньої пари без попередження, що там ми хочемо подивитися, чи можна підключитись, так? Без попередження викладача. Як адміністратор, так, ви можете це зробити. За замовченням у адміністратора є доступ до будь-яких календарів наших користувачів. Дивлячись... Тобто просто через календар, просто, тому що вони планують розклад, у них в календарі є розклад пар, статичні посилання. Тобто я можу спокійно приєднатися і подивитися без жодних питань. Так, так. Скажіть, будь ласка, а чи потрібно буде тоді викладачу, от, чи буде йому вибивати так, як він студентів додає до зустрічі, чи буде йому тоді, ну, чи повинен він буде мене додати до зустрічі, чи я підключуся автоматично без його додавання? Як суперадміністратор в подію користувача в домені, вам не потрібно буде просити запрошення, ви просто під'єднаєтесь. Але тут є два моменти. Перший момент, дивлячись, як у вас за замовченням це налаштовано. Якщо у вас налаштовано, що робити запрос на вхід, то навіть суперадмін не зможе доєднатися, поки його не додадуть. Але якщо ви не змінювали це налаштування, то, в принципі, ви можете під'єднатися будь-яку подію. Ага, і скажіть, будь ласка, а з Google класом так само? Тобто, якщо вони розміщують там навчальні матеріали, там лекції, практичні роботи, інше, я теж як суперадмін можу зайти і подивитися, який матеріал було розміщено, і це все, тобто ця функція доступна також? Так, так, так. Я перепрошую, а де вона доступна? Як ми можемо зайти в чужий клас? Як адміністратор у вас є доступ до будь-яких класрумів, в принципі, якщо... Справа в тому, що я от намагався це зробити, от поставили таке завдання адміністрації щодо перевірки активності викладачів їхньої роботи зі студентами, і чесно скажу, от не получилося у мене приєднатися до їхніх пар без їхнього відома чи до їхнього класу також, ну... Просто не виходить у мене приєднатися, тому я хотів би, якщо можна, щоб ви показали, як то зробити, бо важливе питання. Дякую дуже. Угу. Будь ласка, ну що стосується, наприклад, якщо вони планують
зустрічі в календарі, то тут все просто, достатньо там знайти якогось користувача в домені. Це моя тестова консоль. Тому, ну, в принципі, в мене от є поширений календар. Тому, як бачите, там, мене навіть і немає в цьому міті. Ось моя електронна адреса, тест. Але я можу приєднатись через міт. Тому, якщо ваші вчителі планують зустрічі через календар, Google календар, ви як адмін, як суперадмін, вибачаюся, ви можете сюди приєднатись. Щодо класів, як ще можна перепровірити активність наших вчителів в класрумах? Давайте зараз я закрию цю вкладку. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти в налаштування додатку Google Meet. Ми переходимо в додатки Google Workspace, основні наші сервіси. І тут є в нас сервіс Google Meet. Потрібно лише натиснути на його назву. І ось тут нижче у нас є інструмент покращення якості зустрічі. І ось тут ми можемо побачити абсолютно всі зустрічі, які йдуть в нашому домені. Ми маємо код зустрічі. Ми можемо відкрити цю зустріч і побачити, ну, більш детальну інформацію. Зустріч розпочато, завершено, часовий поїзд, тривалість, хто є організатором, статус запису, наприклад, тут не створювали ніякий запис, хто в який час доєднався, хто коли шерив, наприклад, скрин і так далі. Навіть, бачите, хто виключав мікрофон. Показ екрану. Мережа та система. Ну, по більшій частині цей інструмент, він необхідний для того, щоб аналізувати, чи є якісь помилки, наприклад, в налаштуваннях нашої мережі. Так? Але також це такий лайфхак, наприклад, щоб подивитися активність наших користувачів. Дякую вам дуже. Ще, якщо можна, покажіть, будь ласка, ту саму функцію з класрумом, чи можна так також теж як під'єднатися, тому що пробував, теж не вийшло, на жаль. Ну, тут потрібно два облікові записи. Ну, якщо, наприклад, це давайте передамо цей. Так, якщо хтось створює курси, наприклад, ну, під вашу організацію, у вас у суперадміна повинен бути доступ, ну, якщо я не помиляюсь, повинен доступ бути до всіх абсолютно курсів. Бачите? Справа в тому, що, ну, немає у мене цього доступу. От я хотів поцікавитися, як його отримати. Хоча пароль, ну, дійсно, акаунт визнаний в системі як суперадмін і все, але от я відкриваю класрум і я бачу лише свої класи як викладача. Тобто паралельно я ще й викладач, свої класи я бачу, класів своїх колег я не бачу. І коли адміністрація задає запитання щодо перевірки, я не можу дати жодної коректної відповіді. Тому хотів би поцікавитись. Дякую. Я зрозумів. Окей. Тут потрібно буде дивитись цю ситуацію більше глибше. Давайте, наприклад, після вебінару ви напишете на пошту s@cloudfresh.com, і ми подивимося разом, створити запрос, і ми з підтримкою Google, а може і самі, подивимось, чому така ситуація є. Okay. Я дякую вам, Максиме. Дивіться, я бачу тут в коментарях, колеги пишуть про те, що коли адмін створює всі класи, то тоді він має доступ до них. То є зрозуміло, але ж, ну, дивіться, якщо це, наприклад, вищий навчальний заклад, і зрозуміло, що там в кожного викладача може бути по 5-10 предметів на кожен з них клас, то, ну, чи є доцільність того, щоб адмін створював всі ці класи, чи все-таки краще, щоб їх кожен викладач створював собі, а ми як адмін просто мали якимось чином налаштувати оцю взаємодію, тобто доступ і так далі, чи все-таки... Я зрозумів ваше питання. Ну, то дивлячись, що потрібно
потім робити, наприклад, в вашій ситуації, коли потрібно збирати якусь аналітику, так, про Classroom, як їх використовують, то доречно сильніше створювати Classroom під адміністратором, ну, тому що у вас буде автоматично доступ. Але якщо, ну, просто не в багатьох вузах потрібна така інформація, наприклад, тому, ну, в принципі, самі вчителі можуть створювати ці курси. Тому тут, ну, дивлячись по ситуації, в вашому, вашій ситуації, я б рекомендував все-таки, якщо вам потрібно збирати цю аналітику, то краще, щоб суперадміністратор створював ці курси, щоб у вас автоматично був доступ. Ага, зрозуміло, добре, дякую дуже. Так, так, будь ласка. Максим, скажіть, будь ласка, якщо суперадміністратор створює класи, то потім він для наповнювання цих класів передає їх викладачам? Чи як ця процедура відбувається? Для наповнення ви маєте на увазі саме створення завдань? Так, так, так. Завдання, стрічку, потім виконання, перевірка. Ні, можна там додати вчителя, наприклад, викладача, і він буде сам заповнювати інформацію, додавати якісь завдання, створювати ось тут структуру і так далі. Ну, це може... Добре, дякую. І ще, Максим, в мене є таке питання. Дивіться, в нас є така потреба, в нас є електронні журнали, які зберігаються зараз, трошки ми ще, тільки будемо переходити на Google Workspace, ми використовували просто обліковий запис Google, до якого там давали, викладали на Google диск ці електронні журнали, надавали всім викладачам доступ до цих електронних журналів. Чи є можливість така це зробити в Google Workspace, щоб десь було викладено ці журнали і користувачі під корпоративними обліковими записами мали доступ до цих файлів? Так, ну, дивлячись, а підкажіть, будь ласка, який формат цих? Excel. Excel. В принципі, для цього ви можете використовувати Google Диск. Ви можете створити якусь папочку, та, наприклад, надати доступ. Ну, наприклад, в мене є папка, і в цій папці знаходяться там всі щоденники. Що я можу зробити? Я можу поділитись цією папочкою. І ось тут в загальному доступі я можу обрати саме для кого. Наприклад, в мене там дуже багато вчителів, і я не хочу всім там окремо надавати доступ. Я можу обрати лише для своєї організації і, наприклад, там може переглядати чи може коментувати. Таким чином я копію посилання, скидую всім вчителям, і у них автоматично буде доступ до цієї папки з всіма табличками, наприклад. Угу. Чим мануально, ну, якщо там якась певна кількість вчителів, то ви можете надати доступ. Дякую. Так, будь ласка. А ще можна додавати групи, спільні диски, додавати спільні диски до цих груп і автоматично роздавати цей доступ всім цих журналів, усім користувачам окремо якоїсь групи. А ще хотів би організаційне таке прохання. Може, ми зробимо якийсь час в кінці вебінару, де всі будуть в змозі задавати вам питання, бо ми вас так перебиваємо і можемо збивати вас з думки з якоїсь або з плану. В принципі, тут насправді, щоб розбавити такий монотонний мій монолог, в принципі, питання... Тоді можна інше, ви розказуєте якийсь блок, а потім запитуєте у нас, чи є питання по цьому блоку. Давайте так. А ще можемо писати ці питання, коли вони виникають, щоб не забути в чаті, а ви перевіряєте чат в кінці цього блоку і одразу відповідаєте на ці питання. В принципі, так, можемо і так зробити. Єдине, що можливо є, зараз одну секундочку, QA-сесію. Ви ж можете обрати, якщо не помиляюсь, у вас є доступ, натиснути на активності, і тут є QA. Да. Тільки в нас вони називаються вопроси. Ну, да, ми просто... на українські, якщо в кого українське налаштування.
Так, і ось тут ви можете задати, в принципі, питання. І вже я потім подивлюся. Добре, дякую. Так, а також, колеги, дивіться, можливо, є сенс зробити невеличку перерву на 5-10 хвилин. Що ви скажете? Давайте, можливо, плюсиками в чаті. Так, бачу багато плюсиків. Добре, тоді що ми зробимо? Давайте зараз 15:26. Давайте в 15:36 повернемось до нашої сесії. 15:40. Окей, 15:40. Тоді 14 хвилин. Супер. Ну і плюсики пішли. Добре, тоді перерва.
Так, панове, сподіваюсь, всі на місці. І думаю, можемо продовжувати. Я б хотів, щоб ви нагадали всім, хто приєднався, де можна задавати питання, тому що деякі тільки приєдналися, пишуть. Угу. Так, давайте пошерю скрін. І ще раз для тих, хто приєднався. Так, перше основне, запис відео буде. Після того, як запис створиться, ви отримаєте повідомлення на пошту. Також наші колеги ще раз відправлять його вам, щоб не загубити. І також щодо питань, ви можете натиснути в вашому Google Meet на активності. Вона ось тут справа знизу. І ось тут є такий пункт, як QA. І задати питання. Натискайте задати питання, пишете питання та постати. І вже після того, як ми розглянемо декілька блоків, я думаю, ми можемо продивитись ці питання. Окей, супер. Перейдемо в консоль адміна ще раз. Так, сесія є. І ми зупинились на тому, що ми розглядали блок користувачів та карточку користувача. Ще раз нагадаю, що щоб перейти в цю карточку, нам потрібно перше перейти на головну сторінку адмінки за допомогою URL-адресу admin.google.com, чи якщо використовувати, наприклад, Chrome, пошук Chrome чи браузер Chrome, у нас є сервіси, і у адміністратора через сервіси є можливість натиснути на кнопочку адміністратора та перейти в консоль адміна. Щоб перейти в карточку, потрібно натиснути користувачі та обрати нашого користувача. Також ще дуже важливий момент, щоб шукати користувачів та групи, можливо, інші налаштування, ви можете скористатись пошуковим баром, він знаходиться зверху. Щоб знайти користувача, можете писати його електронну адресу, ім'я і натиснути на користувача. Таким чином автоматично відкриється картка користувача. Йдемо до інформації про користувача. Ми розглянули псевдоніми. Також інформація про співробітника. Ще раз нагадаю, що всю інформацію ваші користувачі в домені можуть подивитись за допомогою Google контактів, чи якщо вони наведуть там в пошті на ваш аватар, на ваше ім'я, вони можуть побачити цю інформацію. В корпоративному сегменті це дуже важлива фіча, її використовують, особливо, коли адміністратори того дому вказують посаду. Це дуже важливо. Також ви можете для своїх учбових закладів використовувати ці атрибути, посаду користувача, тип працівника, в якому відділі він працює, в вашому кейсі. Ви можете вказувати клас, наприклад, там клас 1, клас 2 і так далі. Навіть будівлю, поверх, сектор і так далі. Навіть ви можете вказати електронну адресу менеджера. Це також дуже профітна штука, її використовують часто. Інформація про вчителя. Пам'ятаєте, в першій частині ми створювали кастомний атрибут. І ось тут ми вказали інформацію про вчителя і дату народження його потрібно вказати. І ми можемо вказати цю інформацію та зберегти. Також є така функція, яка називається спільний доступ до каталогу. В системі Google Workspace є декілька типів каталогу. Всі ці каталоги ви можете побачити в ваших контактах, в сервісі Google Контакти. І зазвичай, коли це корпоративний аккаунт, є домена директорія, вона називається доменний каталог. Ось тут користувач домену, він може побачити абсолютно всю інформацію і всіх користувачів, які є в нашому домені.
Прошу прощения, коллеги, одну секундочку. Перепрошую. І як ви бачите, в цьому доменному каталозі зберігаються всі користувачі та якась інформація. Якщо ми натиснемо на будь-якого користувача, ми можемо бачити його профіль каталогу. Ну, в даному випадку це моя тестова консоль, тому тут небагато інформації. Але якщо я, наприклад, перейду в свій основний аккаунт за замовчуванням, то ось тут я побачу більше інформації. Посада компанії, якісь внутрішні мітки і так далі. І номер телефону – це те, що я казав, дуже зручно. Мій колега, наприклад, працює в іншому офісі, чи в іншій будівлі, чи, можливо, віддалено з дому працює, і мені потрібно з ним скомунікувати. Ми, як адміністратор, можемо вказати цю інформацію, щоб наші вчителі не турбували нас, їм бачили інформацію про наших вчителів, навіть учнів. І що дозволяє ось цей повзунок? Він якраз таки дозволяє нам зробити видиму цього користувача в нашому каталозі чи ні. Це означає, якщо ми увімкнемо цю опцію, ми будемо бачити його в нашому каталозі. Також ви знаєте, що є така фіча, яка дозволяє автоматично заповнювати інформацію. Наприклад, якщо ми створюємо листа, то під час написання, там, якщо ми вводимо декілька літер, то автоматично підставляється якийсь користувач, ну, якісь рекомендації Google дає. Якщо ми вимкнемо цю опцію, то таких рекомендацій не буде. Таким чином, ми можемо зробити користувача в такому тіньовому бані. Інколи це дуже корисно. Це корисно в ситуаціях, коли, ну, наприклад, у нас є там директор, наприклад, так, чи якийсь там вчитель, наприклад, якого там не потрібно турбувати, чи не потрібно, щоб хтось йому писав листа з іншої колеги. Чи, наприклад, можна навіть так зробити, що відокремити учнів, щоб вони бачили тільки там всі, хто знаходиться в їх орг-юніті, чи, наприклад, там бачити декілька орг-юнітів. Можна і так зробити. Профіль Currents – це також сервіс Google Currents. Це такий інтрамережа, за допомогою якого ви можете там додавати якісь. Ну, цей сервіс, він вже буде вимикатись. На жаль, він не дуже популярний, але якщо коротко, то в цьому сервісі ви могли ввести свою сторінку. От, наприклад, у вас є сайт з там учбового закладу, і там ви якісь події постите. Наприклад, відбулася така подія, якісь фотографії, якісь активності і так далі. Currents може покрити ці питання, якщо, наприклад, сайтом не займаєтесь, чи там не хочете займатись, тому за допомогою сервісу Google Currents ви можете створювати такі оновлення, створювати групи, додавати там активності і так далі. І маршрутизація електронної пошти – це переадресація. Про це трішки більше розкажу. Колеги, що ж, в принципі, з пунктом інформація про користувача ми закінчили. Підкажіть, будь ласка, чи є у когось якісь питання щодо інформації, атрибутів користувача? Окей, тоді йдемо далі. Пункт безпеки користувача. І ось тут
що ми можемо? Ми можемо з цієї вкладки також скинути пароль користувача. В принципі, ті ж самі дії, пароль автоматично чи створити пароль. Ми можемо задати ключі безпеки. Наприклад, якщо у вас використовуються такі ключі безпеки, як, наприклад, як YubiKey, наприклад, дуже популярні, це для того, щоб коли користувач там сідає за свій робочий девайс, він міг вставити цей ключ і автоматично йому надається доступ. Ви також можете зробити інтеграцію цих ключів до Google Workspace. І також генерувати сертифікати для цих ключів. Додатковий захист. Ця фіча не дуже популярна. Це така щось схоже до мультифакторної аутентифікації. Як ви знаєте, двоетапна перевірка – це коли користувач логіниться свій обліковий запис і потрібно якось підтвердити, що саме ми логінимось. Ми можемо підтвердити за допомогою телефону, отримати смс чи дзвінок, натиснути в пошті, наприклад, якщо у нас доданий завантажений додаток на телефон чи на наш пристрій, натиснути якусь комбінацію цифр. І якщо нам, наприклад, цього недостатньо, ми хочемо ще зробити рівень безпеки, то ми можемо включити цей додатковий захист і обрати ще другий варіант, наприклад, там Google Аутентифікатор. До речі, дуже ефективний додаток. Ви можете за допомогою Google Аутентифікатору додавати не тільки Google Workspace, наприклад, свої сервіси, а й в своїх цілях персональних, наприклад, там інші програми, додатки, там Discord, Steam, наприклад, ключі генерації і так далі. Ну, до будь-якого, в принципі, сервісу, де є можливість прив'язати двоетапну перевірку. Інформація для відомлення. Те ж саме, що і при створенні. Ми можемо вказати номер чи електронну адресу, пошту. Обов'язкова зміна пароля. Це означає, що якщо ми увімкнемо цю галочку, при наступному логіні наш обліковий запис, користувач, система автоматично запросить його змінити пароль. Це також потрібна опція, наприклад, коли ми побачили повідомлення якихось там протимірних дій. Наприклад, ми бачимо підозрілий вхід з якогось девайсу, наприклад, що в цей обліковий запис залогінилося з якогось там девайсу. Чи щось інше, ми можемо увімкнути, щоб користувач змінив цей пароль. Нагадаю, що всі ці повідомлення ми можемо продивлятись зверху справа. Кнопочка в виді дзвіночка. Додаткова аутентифікація. Це мега корисна фіча. Чому? Тому що, наприклад, у нас був співробітник, в нього була увімкнена двоетапна перевірка. І цей співробітник вже не працює, але нам потрібно що зробити? Потрібно зайти в його аккаунт, щоб, наприклад, там прочитати якісь листи, зібрати якусь інформацію. І, наприклад, у нас є таке налаштування в системі. Ми як адміни його налаштували, сказали, що у всіх повинна в адміністрації бути включена двоетапна перевірка. Якщо у вас немає оргюніту, там без двоетапної перевірки, ви можете вимкнути ось цю додаткову аутентифікацію. Це означає, що ви вимикаєте її на 10 хвилин, і таким чином ви можете зайти в обліковий запис цього користувача тільки з логінним паролем. Вам не потрібно буде підтверджувати ваш вхід за допомогою девайсу того користувача, чи там смс-кою, чи телефонним дзвінком і так далі. Ви можете скинути файли куки, дуже корисна фіча, якщо тим більше для учнів, вони постійно заходять на якісь сайти, щось там скачують і так далі. І, наприклад, щоб не зберігати інформацію в їх облікових записах, там, чому це важливо? Тому що файли куки, вони зберігаються, і інколи через ці файли куки та кеш
забивається наш браузер, і інколи на деяких сайтах виникають помилки. Тому також, якщо у користувача виникає така помилка, тому рекомендую скидувати його файли куки, чи через налаштування. Зараз одну секундочку, чи через налаштування ви можете також скинути файли куки, налаштування браузеру, тільки потрібно перейти під користувача, тут прописати куки і очистити куки. Є. Йдемо далі. Групи поки що пропустимо. Адміністративні ролі та права. Ось тут в системі Workspace ми можемо бути не тільки одним суперадміністратором. Дійсно, є адміністратор, є суперадміністратор. Суперадміністратор – це певна роль. Це той користувач, який може робити абсолютно всі налаштування. Але, наприклад, якщо нам потрібно, якщо в нас є наш колега, наприклад, чи в нас є такий вчитель чи співробітник, який там повинен створювати та видаляти користувачів та вести якийсь там журнал, наприклад, аудиту, ви можете видати йому такі права. Для цього ви можете скористатись пунктом призначення ролі. Як бачите, суперкористувач – це за замовченням. Роль також є декілька інших за замовченням. Адміністратор груп – це той адмін, який може модерувати та створювати, видаляти та редагувати групи, керування користувачами. У цього адміна буде доступ до адмін-консолі, і він може бачити лише декілька пунктів. Тут мається на увазі, що він буде бачити безпеку та користувачів, та має опцію лише, наприклад, створювати користувачів та редагувати та видаляти, в принципі. Але також можна цю роль ще лімітувати, наприклад, тільки на створення чи тільки на редагування. Адміністратор довідкової служби, саме ось ця довідкова служба, це знак питання зверху справа, це означає, що цей адміністратор, якщо з'являється якась помилка, чи якийсь баг, чи щось не працює в системі, він може створити кейс, запитання до підтримки Google, наприклад, ну, якщо ви хочете там отримати відповідь від Google. Адміністратор служб. Це адміністратор, який контролює нашими додатками. Тут мається на увазі під додатками основні додатки, які, такі як Gmail, Drive, Google Meet, завдання, календар і так далі. І також ще 72 інших додатка. Це другорядні додатки, такі як Google Takeout, наприклад, Google Earth, Google Maps, наприклад, і так далі. Адмін мобільних пристроїв – це більш роль, яка підходить для керування кінцевими пристроями, а саме пункт безпека. Цей адміністратор, він може налаштовувати якісь політики на наші пристрої, наприклад, заблокувати можливість під'єднання USB, там, USB по USB, наприклад, так, чи, наприклад, використовувати лише корпоративну мережу, чи, наприклад, може заборонити створення скріншотів та перекидання їх в інший профіль. Ну, це також буде на тренінгу, це ми передивимося. І також, якщо у вас є якісь специфічні ролі, які ви самі створювали, як в мене, наприклад, тест, волт і так далі, ви можете їх також назначати на цього користувача. Також ми можемо побачити повноваження, що саме цей користувач може робити. І також з цього інтерфейсу можемо створити спеціальну роль. Натискаємо тут і переходимо в цей інтерфейс. Також ви можете створити роль не тільки з цього інтерфейсу. Переходимо на головну сторінку, і ось тут у нас є адміністративні ролі.
Також ви можете ось тут створити роль. Назва обов'язково, опис не обов'язково, але я все-таки рекомендую його давати, тому що ролей може бути багато. Після того, як ми дали назву та опис, ми можемо обрати повноваження. Що саме наш адміністратор може робити? Наприклад, я хочу створити адміністратора, який може тільки створювати користувача. І для цього я натискаю створити, автоматично дивлячись під повноваження, автоматично додається певні повноваження. А ти дивилася на нього? Це, мабуть, той, як його? Наприклад, для читання. Ну, секундочку. Переміщення користувачів при зупиненні облікових записів. Таку роль навіть можливо надавати нашим вчителям, щоб вони самі могли редагувати якусь інформацію про учня, наприклад. В корпоративному сегменті цю опцію надають там HR-ам і так далі. Скинути пароль, наприклад. І, як бачите, повноважень дуже багато, дивлячись, які то сервіси, який то функціонал, орг-юніти, користувачі, функції користувачів, сервіси. І щодо сервісів, бачите, тут є другорядні, такі як Google Play, наприклад. Основні – це Google Meet, сайти, Google Vault. І до кожного сервісу ми можемо надати цьому адміністратору якісь певні повноваження. Наприклад, керувати там налаштуванням YouTube, якщо є вчитель, який за це відповідає. І так далі, і так далі. Дуже багато моментів з повноваженням. Але хочу ще додати, що навіть якщо ви, наприклад, оберете всі абсолютно повноваження, це не буде схоже на роль суперадміністратора. Тут що мається на увазі? В системі є лімітація, суперадміну автоматично доступ є до всього, так? І навіть якщо ви хочете створити там користувача трошки такий більш обмежений, ніж суперадмін, і якщо ви оберете всі пункти, він буде все рівно дуже-дуже обмежений, тому що є деякі вкладки та налаштування, які можна налаштувати лише суперадмін. Наприклад, пункт безпеки по більшій частині там можна налаштовувати лише суперадміністратор. Це дуже важливо. Але, в принципі, якщо потрібно, то ви можете видати таку максимальну роль користувачу. Там, перепровірити, вибрано 6 повноважень, бачимо, що користувач може, і створити роль. І таким чином ви можете назначити цю роль користувачу. Йдемо далі. В додатках. На твоєму компі, під який ігрош аккаунт? Вибачаюсь. Окей, продовжимо. Додатки в Google. В додатках Google ми можемо продивитись, чи є доступ у цього користувача. Тут ми не можемо змінювати нічого, але можемо перейти в інший пункт додатки. І там вже змінювати налаштування сервісу. До речі, налаштування сервісу приміняється до груп і до орг-юнітів. Тому користувач автоматично підхватує налаштування його групи чи його орг-юніту. Керовані пристрої. Ось тут ми можемо продивитись, які пристрої знаходяться у цього користувача. Це також ми будемо проговорювати, але вже на наступному івенті щодо пристроїв.
і спільні диски. Ось тут ми можемо побачити, до яких спільних дисків у цього користувача є доступ. До речі, хто, можливо, я не казав, спільні диски – це окремі диски, дуже схожий функціонал до мого диска. І спільні диски, вони використовуються зазвичай для того, щоб наші команди, в нашому випадку це вчителі чи, можливо, учні, мали якусь певну одну директорію, якесь місце, де вони могли створювати файли. Чим це ефективніше, ніж створити файли на моєму диску, тому що ви можете додати в загальний диск, наприклад, він у вас буде називатись там, учні 5 класу, ви можете додати всіх учнів, видати їм певну роль. До речі, в загальному диску додається ще дві ролі. Це менеджер контенту, який може там додавати, редагувати і переміщати файли. І такі локальні адмін диску, який керує вже доступом. І, наприклад, ви додали всіх учнів в один диск, і хтось створює файл, наприклад, неважливо, завантажує файл чи створює Google файл, у всіх учнів автоматично буде доступ. Таким чином, вам не потрібно, як на моєму диску, натискати праву кнопочку «Поділитися», вибирати всіх учнів мануально чи шерити на групу. Наприклад, ви можете це зробити за допомогою загального диску. Додати всіх учнів, і всі наступні файли, які будуть створюватись, вони будуть автоматично відкриватись всім, хто доданий на цей загальний диск. Також загальний диск, в нього є свої налаштування, і ви можете дозволити отримувати доступ до файлів користувачам не з організації, наприклад, якщо це батьки з їх персональних Gmail, там і не тільки аккаунтів будь-яких. Дозволити отримати доступ до файлів, які користувачам, які не є учасниками спільних дисків, тут мається на увазі, ви можете, наприклад, створити загальний диск, і в ньому може бути там, наприклад, папка перший клас, папка другий клас і так далі. І ви можете також до цієї папки, наприклад, поділитись на якусь групу чи на якийсь клас доступом. Таким чином у вас буде один загальний диск, всі ваші вчителі, наприклад, які додані на загальний диск, ось тут будуть бачити всі папки, а вчителі та, наприклад, їх батьки, вибачте, не вчителі, а учні та їх батьки будуть бачити тільки їх папочки. Дуже крута опція спільні диски. Тим більше спільні диски, вони мають дуже великий простір. Тут мається на увазі, якщо ви використовуєте, наприклад, звичайний там education, наприклад, бізнес, в якому там 2 терабайти, наприклад, пам'яті, і у вас є 10 користувачів, ну, неважливо, яких саме, вчитель чи учень, простір загального диску, він сумується. Якщо у вас 10, є 10 користувачів, у кожного користувача є можливість заповнити і мати простір до 2 терабайт, то ваш спільний диск, його простір буде дорівнювати там 10 помножено на 2. Таким чином у нас буде 20 терабайт може бути простору в одному загальному диску. І таких загальних дисків може бути безліч. Ну, там, в принципі, лімітація є на загальному диску лише по кількості елементів. Якщо я не помиляюсь, ви можете створити лише до 400 тисяч файлів, ну, якихось елементів на загальному диску. В принципі, ці ліміти, вони досяжні, тому якщо виникає проблема з лімітацією, ви можете створити ще один спільний диск і там ще накидати на 400 тисяч файлів і так далі, і так далі. А є ще лімітація, що ви можете ось в цьому інтерфейсі, як у мене бачите, Google диску, ви можете відобразити лише до 1000 спільних дисків. Ну, в принципі, це також досяжна ціль. Тому, в принципі, загальні диски, їх також використовують для архівування інформації. Є такий процес, наприклад, у нас уходить співробітник, і нам потрібно як адміністратору архівувати його дані.
У самого Google, на жаль, немає таких інструментів, саме інструментів, я не кажу про ліцензію, я маю на увазі інструментів, які дозволяють це робити. Але є можливість викачити ці дані. Один з сервісів, який допомагає це зробити, він називається Google Takeout. Він безкоштовний, кожен адміністратор може залогінитись під обліковим записом цього користувача. І ось тут обрати сервіси, які потрібно викачити. Наприклад, я хочу викачити інформацію там з класруму. Хочу викачити його контакти і диск. І ось тут я можу обирати, там, наприклад, документи, в якому форматі у мене будуть. Docs чи PDF, наприклад, картиночки якісь, там, JPG чи PDF-ки і так далі. В розширених я можу обрати, включати файли, їх ім'я опубліковані і завантажені версії. І, в принципі, включати файли, які були додані до папок. В принципі, за замовченням я завжди вибираю ось ці дві опції. Там різниця не дуже велика. Ну, вона непомітна. І після того, як ви обрали ваші сервіси, ви натискаєте наступний крок, обираєте, куди завантажити ці дані. Наприклад, там хочу створити спеціальне посилання. Натиснувши на це посилання, я зможу скачати цей архів. Частота можемо обрати, як часто ми будемо робити цей експорт, формат і розмір самого архіву. Тут потрібно дивитись, скільки у користувача зайнято його простору в його сервісах. А ми вже знаємо, як це зробити. Це ми можемо зробити за допомогою нашої фільтрації. Керувати стовпцями, додаємо використання диска, наприклад, статус ліцензії обираємо. І бачимо, що по нулям, тут бачимо 1.84, 0.19, в принципі, там 2 з копійками гігабайта є, тому вибираємо там 4, щоб це був один файлик. Створюємо експорт, і таким чином автоматично цей інструмент згенерує нам архіви нашого користувача. Вже потім ми, як адмін, можемо створити спільний диск і назвати його архівні дані. Я рекомендую створювати також папки. Наприклад, був у нас користувач, у нього була адреса там якась отака, наприклад. Створюємо таку адресу і завантажуємо сюди його весь архів. А вже після, якщо нам потрібно буде дістати якусь інформацію, ми знаємо, що воно зберігається у нас на спільному диску, воно нікуди не зникне. Тим більше спільний диск, як я казав, ви можете створювати закриті, відкриті, наприклад, додавати сюди користувачів і так далі. І тим більше ви можете їх відновлювати, як і користувачів. Якщо хтось щось видали, ви також можете його відновити. Тому спільні диски – це дуже крута фіча, особливо крута фіча, якщо ми кажемо про якусь командну роботу. Не командну, а, наприклад, про роботу в класі. Там, щоб учні не шерили файли, наприклад, а вже створили файли і всім вони були доступні. Чи вчителі, наприклад, створити загальний диск з інформацією для вчителів. Панове, підкажіть, будь ласка, чи є у когось запитання щодо спільного диску? Подивіться, там були запитання, здається, до попередніх розділів у запитання. Угу. Давайте продивимось. Так, давайте перше. Де можна отримати запис зустрічі? Запис зустрічі, як я казав, ви автоматично, після того, як ми завершимо вебінар, ви автоматично отримуєте повідомлення на пошту з посиланням на Meet, і також мої колеги вам відправлять ще один лист, де буде знаходитись посилання на відео. Куди вам відправлять? Ми ж не реєструвалися ніде. В нас буде список,
користувачів, які знаходились в меті. І на електронну адресу, з якого ви увійшли, ми відправимо. Так. Чи є сторінка в інтернеті, де описано план вебінарів? Тут не підкажуть, тут потрібно буде запитати у моїх колег, які створювали саме цю подію. Добрий день, чи є можливість автоматично змінити організаційні підрозділи при переведенні на наступний навчальний рік? Наприклад, зараз 5 А, щоб на наступний рік став 60 А, ніж... Так, ви можете це зробити, ну, в принципі, це достатньо лише перейменувати org.unit. Тут автоматично, вибачте, не помітив. В принципі, така можливість є, але тут нам потрібен буде користувач, який вміє використовувати Google API. В принципі, всі дії, які ми можемо зробити в консолі адміна, ми можемо робити за допомогою програмного коду. Тому в коробці, я маю на увазі в інтерфейсі Google Workspace, автоматично ні, ми не можемо. Але як така опція через скрипт Google API, ми можемо таке зробити. Підказували, що можна через CSV, змінюючи всіх користувачів якогось підрозділу, можна їм же змінити новий підрозділ просто. Ну, тут... Ну, в принципі, так. Ну, це не зовсім автоматично, але набагато ручної роботи зніме. Ну, в принципі, так, масове оновлення, але якщо я не помиляюсь, то саме запитання змінювати, наприклад, зараз 5А, щоб саме назву org.unit'ів, якщо я не помиляюсь. Перепрошую, тільки вручну. Тільки вручну. Ну, Google API і... Річно. Як викладачів не адмін проглянути, скільки часу красу? Як змінити на 6 і все, і ритму поміняти, і на цьому проблема вся закінчується. А учні всі ті самі остаються. Ну так, ще є така опція. Як викладачів не адмін проглянути, скільки часу користувач з класу провів мід, бо є підрозділ, що заходить під кінець, а клас великий в 500. Ну тут вчителю ніяк. Це тільки якщо створити спеціальну роль в консолі адміна. Ця роль буде дозволяти керувати сервісом Google Meet. Ще раз продемонструю. Адміністративні ролі. Створити роль. Наприклад, там Google Meet. Чи пошук, чи Command F. Google Meet. Це обладнання, це не то, і керування налаштуваннями Meet. Доступ адміністратора до інформації панелі якості. Таким чином ви можете створити цю роль і далі через інтерфейс користувачів, наприклад, чи через ролі, як вам зручніше, просто назначити користувачів. Натиснути «Призначити користувачів», ввести електронну адресу і призначити роль. Так, чи можна кастомний контролер дати списком CSV? Ні. Якщо я не помиляюсь, то ні. Тільки через API ви можете це зробити. Чому користувача організації в сервісі контакту можна бути пунктом каталог? Тому що за замовченням цю функцію можна відключити. Вона відключається за допомогою директорії, що нам потрібно зробити, перейти в каталог. І ось тут у нас є налаштування каталогу. Налаштування видимості. І ось тут ми можемо обрати. Це те, що я і казав, що ми можемо, наприклад, зробити для одного орг.юніту. У нас є орг.юніт, він називається там учні, а інший – вчителі. І, наприклад, учні не можуть бачити вчителів. Ну, автоматично там в Google контактах у нас не буде доступу, і автоматично не буде видаватись рекомендація під час заповнення там при написанні листа чи пошуку цього користувача. Тому перевірте, будь ласка, цей пункт ще раз.
каталог, налаштування каталогу, налаштування видимості. Для контролю за змістом класів педагог долучився якості другого викладача. Три семестри. Але треба там щотижня, чи можна налаштувати її так, щоб не отримати інфу. І вже учням дякую. Швидко на. Тут треба продивитись про налаштування. Тут мається на увазі класруми. Тут потрібно буде продивитись. Тому що зараз, на жаль, немає в мене відповіді. Добрий день, як підрозділ університету, коли ж використовується корпоративним ліковим? Окремо підрозділ на них не створений. Відповідно, це повне залишення, це незручно. Можна подати заявку, що стоїть окремий розповідь для нашого ланки, що вони користуєтесь під університетом. Ну, це по більшій мірі запитання до мого колеги. А ви можете написати на його пошту. Давайте зараз я напишу в чатик. Він може допомогти вам з вирішенням цього питання. Так. Йдемо далі. Питання щодо перенесення оцінок до інших платформ. Нові завдання, як це зробити. В принципі, ви можете використовувати Google API. Це те, що я казав. Ви можете в пошуковій в пошуку ввести Classroom API, і у вас в пошуку буде така сторінка, як Google Developers. І ось тут ви можете, в принципі, підключити Stack Overflow, якісь платформи, чи продивитись гайд, що таке API, як його використовувати, що ми можемо робити і так далі. І за допомогою API вже викачувати оцінки. Чи, наприклад, зробити інтеграцію, щоб це було автоматично. Це більш складніше, але можливість така є. Як отримати сертифікат за участь в цьому тренінгі? Я не впевнений, що будуть сертифікати. Я уточню цю інформацію у колег. Чи можна через термінальні скрипти працювати з користувачем, додавати оновлену? Якщо ви маєте на увазі API, то так, вже ж можна це робити. Так, колеги, питань дуже багато. Давайте, напевно, в нас часу не так багато залишилось. Давайте продовжимо, а вже потім повернемось до наших запитань. І зараз одну секундочку, мені потрібно під'єднатись до зарядки. Одну секундочку. Так, перепрошую, і йдемо далі. В принципі, ми продивились всі налаштування, які є в наших користувачах. Ми продивились інформацію, яку ми можемо побачити в карті нашого користувача. В принципі, з мого досвіду, з цього інтерфейсу, ми можемо робити дуже багато дій також. Багато дій ми будемо робити. Тому, якщо у вас є доступ до цієї консолі, і ви новий користувач, я рекомендую вам продивитись всі ці налаштування та також потестувати, продивитись, що за що відповідає. Це буде корисно, тому що деякі дії, наприклад, я як адмін свого домену, я роблю через цей інтерфейс часто і кожен день.
Йдемо далі, перейдемо до груп. Що таке групи? Групи – це віртуальна електронна адреса, яка об'єднує під собою користувачів. Це не акаунт. Наприклад, ви не можете її використовувати, якщо ви там хочете увійти в сайт чи зареєструватись на сайті за допомогою там кнопки «Війти в Google» і використати цю електронну адресу, нічого не вийде, тому що група – це лише віртуальна адреса. У неї немає якогось певного identity, немає унікального ідентифікатора. Він є унікальним для платформи, наприклад, для Workspace. Це просто ідентифікатор групи, але це є не унікальним ідентифікатором, не є тим токеном, який передає, наприклад, той самий вхід за допомогою облікового запису Google. Але є такі платформи, якщо ви знаєте, де можна увійти чи зареєструватися за допомогою просто електронної адреси. В цьому випадку ми можемо використовувати наші групи. Групи, вони безкоштовні. Тут мається на увазі, що ви їх можете створити n-ну кількість і використовувати для будь-яких задач. Наприклад, одна з основних – це розсилка. Наприклад, група може вміщати в себе всіх користувачів з якогось певного, всіх учнів чи вчителів з якогось класу, так? Наприклад, як в мене, ну, наприклад, в мене є група IT. Тут знаходяться всі наші співробітники в IT-відділі, наприклад. Таким чином, якщо я напишу на ось цю електронну адресу IT, собачка, назва домену, то всі користувачі, які знаходяться в цій групі, вони отримують повідомлення. Це також само працює не тільки з відправкою листів, також це працює з відправкою подій в календарі. Наприклад, у вас там кожен місяць чи кожен тиждень є якась нарада, наприклад, де збираються всі вчителі і обговорюють якісь певні моменти. Ви можете замість того, щоб мануально в календарі, давайте продемонструю, щоб не прописувати, наприклад, там, запросити цього користувача, потім цього, потім цього, ви можете створити групу, додати туди всіх ваших вчителів і просто надіслати їм повідомлення. Таким чином ви автоматично запросите всіх вчителів, які є в цій групі. Також ви можете переконатись, просто навести на цю групу, і ми бачимо IT і всіх наших користувачів. Тому група – це дуже корисна та ефективна річ в Google Workspace. Ви також можете надавати доступ. Наприклад, у мене є якийсь файлик, ну давайте, там, чи папка, наприклад, так, поділитись. Я хочу поділитись до цією групою. Також можна надіслати повідомлення. І таким чином я можу задати рівень доступу для цієї групи. Також є декілька типів груп. Є групи звичайні і є динамічні групи. В чому різниця? Різниця в тому, що динамічні групи, їх можна використовувати. Це більш складна річ, але їх можна використовувати для того, щоб автоматично додавати в них користувачів. Ну, наприклад, у нас є група, вона називається All. Всі, наприклад, чи All UA, чи All, наприклад, CZ, наприклад, Чехія, так? І в ці групи входять певні користувачі. І щоб зробити якесь повідомлення чи запросити цих користувачів, нам потрібно додати умови лише, за яким вони будуть туди додаватись. Ці умови додаються за допомогою наших атрибутів, які ми з вами вже розібрали, наприклад, країна. Дуже важливий момент, що якщо ви створюєте динамічну групу, так, то вам потрібно заповнювати ці атрибути.
Тут мається на увазі, що ви повинні їх відреагувати в карточці цього користувача. Тому що якщо у користувача не буде цієї інформації в карці, він не додасться в цю групу. Як бачите, ми можемо використовувати дефолтні гуглові поля, чи можемо використовувати там наші кастомні. Те, що, наприклад, я створював дату народження, наприклад. Чи його статус. І таким чином всі користувачі будуть автоматично додаватись в цю групу. А функціонал цієї групи, він точно такий же, як і у звичайної групи. Різниця лише в тому, що динамічно ми можемо додавати автоматично їх. Вибираємо наш атрибут, наприклад, код країни, вибираємо нашого оператора, містить, не містить, і, наприклад, містить, і пишемо значення. Наприклад, ми всіх користувачів заповнюємо там код країни, ну, наприклад, там 3.8. Це буде так для тесту. Можемо ще додати умову і також погратись з нашими умовами і чи або. Або. Чи і це означає, що обов'язково ці два повинні бути, повинні виповнятися. Ну, ще є можливість додати нову умову в умові, але це дуже складна структура, тому ну, не дуже часто її використовують, особливо для динамічних груп. Є. І звичайні групи. Що в нас тут є? Давайте подивимось. Щоб створити групу, ми повинні вказати її назву і електронну адресу. Це можуть бути електронні адреси, наприклад, як я бачив, там клас 1, наприклад, ось так вказують нам, і ми додамо всіх учнів з цього класу, чи, можливо, інша валідація може бути. Тут вже ви самі як адміністратор будете обирати, який формат груп більш зручніший для вас. Опис групи. Давайте дамо якусь назву. Власник групи. Тут мається на увазі, хто буде управляти групою. У самих Google Group є інший інтерфейс, він схожий трошки до Gmail, де ви також можете переписуватись. І також є система ролей та користувачів з певними ролями, які можуть модерувати чи робити певні дії співвідношені до групи. Давайте додаємо власника. Це не є обов'язковим. І також є мітки. Є мітка листування, вона за замовченням завжди, чи є мітка безпеки. В чому різниця? Мітка безпеки в основному додається, коли ми створюємо групу для того, щоб не надсилати на неї якісь повідомлення, а для того, щоб приміняти якісь налаштування. Наприклад, ми хочемо зробити таке налаштування, що тільки оця група має можливість поширювати файли назовні. Чи, наприклад, тільки ця група може бачити користувачів з цього org-юніту. Це також можливо зробити. Тому це візуальна мітка, яка допоможе адміністраторам зрозуміти, для чого ця група там, для розсилки, можливо, чи все-таки ця група служить для того, щоб приміняти на неї якісь налаштування. Тому якщо ця група тільки для листування, там будуть наші учні, чи вчителі, чи ще хтось, я рекомендую не ставити мітку безпеки. Після того, як ми написали інформацію про групу, нам потрібно створити рівень доступу. Тут дуже цікаво. Які типи доступів бувають. Як бачите, у нас є доступи для власників групи, є менеджери групи, є membership, це ті, хто знаходяться в групі, звичайні користувачі, співвідношення доступу до
організації, отже, група організація і група до зовнішнього світу. Дивлячись, які в нас є колонки, у нас є перше, що ми можемо передавати, хто може зв'язуватись з власником групи. В принципі, ця опція, її не часто використовують навіть, ну, не те, щоб навіть, а більшість не використовує інтерфейс Google Group, тому цю опцію, в принципі, можна і не вимикати. Хто може переглядати обговорення? Ось це дуже важливий поінт. Чому? Тому що, як я казав, є інтерфейс Google Group, і в нього можна перейти, і ми, як користувач, ми можемо дивитись, які є групи в нашому домені, можливо, є якісь скриті групи, чи, можливо, є групи відкриті, до яких ми можемо приєднатися, отримувати якусь розсилку. І тут дуже важливий момент, у нас є, наприклад, група, де там у нас спілкується директор, наприклад, учового закладу там з партнерами, чи, можливо, там з іншими директорами, так, чи завучами і так далі. І ось ця галочка відповідає за те, хто може дивитись їх комунікацію. Тому, якщо ви хочете створити більш захищену групу, то я рекомендую обирати, наприклад, галочку від усієї організації. Це означає, що тільки ті користувачі, які додані в цю групу, вони можуть продивитись ці обговорення, переписку. Хто може розміщувати публікацію? Тут мається на увазі, хто може писати в цю групу. Як я казав, ви можете створити групу там різних доступів, ви можете створити групу, де комунікують лише члени групи, ви можете створити групу спільно для всієї організації, чи ви можете створити, наприклад, зовнішню, як буває, наприклад, в корпоративному сегменті є група там Hello, Hi, Sales, наприклад, продажі і так далі. І якщо ми включимо цю опцію, наприклад, напроти розміщувати публікації в колонці зовнішні, поставимо галочки, таким чином будь-який користувач ззовні, там неважливо, gmail.com, Укрнет і так далі, він зможе відправити листа в цю групу, і також цей лист потрапить на всіх учасників цієї групи. Тому, якщо ви створюєте, наприклад, клас, і ви не хочете, щоб ваші учні там отримували повідомлення із зовні, тому ви можете вимкнути цю опцію, і таким чином той, хто відправляє повідомлення на цю групу із зовні, він отримає відбійник, в якому сказано, що в нього немає прав, щоб публікувати якісь пости цю групу. Ну, мається на увазі надсилати листи цю групу. Хто може керувати учасниками? Окрім адміна, ми можемо задати рівень доступу для наших користувачів. Це може бути менеджер, власник, чи взагалі вимкнути цю опцію, щоб ось як ми створили групу під адміністратором, так вона і була. Хто може приєднуватись до групи? Те, що я казав, будь-хто може з організації, наприклад, у вас є група, вона називається там Booking Club. Це там всі співробітники, всі користувачі, вони можуть приєднатися в цю групу, наприклад, і можуть отримувати повідомлення там про події, там коли ми наступний раз читаємо книжку, чи яку книжку ми будемо обговорювати. Чи, наприклад, у вас є група з подіями там. І той, хто захоче долучитись до цих активностей, він може вступити в цю групу та отримувати якісь повідомлення. Будь-хто, це ось та галочка, хто може приєднатись. А надіслати запит, тут мається на увазі, що користувач може знайти цю групу, але він повинен пройти процес апруву. Отже, він надсилає запит, і адміністратор чи власник групи, дивлячись, хто може керувати учасниками, він може надати апрув і прийняти цього користувача в цю групу. Лише запрошені користувачі, тільки ті користувачі,
яких запросив власник чи адміністратор. І також важливий повзнок – дозволити брати участь користувачам не з вашої організації. Що тут мається на увазі? Ось тут ви вже можете створити групи, наприклад, для розсилки батькам. У вас є список їх електронних адрес, і вам, наприклад, потрібно їх повідомити, що буде там якась, наприклад, там нарада чи якась подія. Ви можете додати всіх цих користувачів в цю групу і за допомогою листа офіційно їх запросити на цю подію. Також ви можете додавати там свої Gmail, персональні акаунти, наприклад, і так далі, і так далі. Обмеження для учасників. Ось тут ми можемо встановити обмеження на додавання. Обмеження у нас можуть бути як тип учаснику чи його ID-шка. Також ми можемо додати другу умову. В принципі, я за замовченням створюю без обмежень. Ну, наприклад, щоб не помилитись та не створити групу, наприклад, для безпеки. Створюємо групу. І далі, що ми можемо зробити? Переглянути детальну інформацію, створити іншу чи додати наших учасників. І ось тут ми можемо робити наступне. Додати учасників мануально. Наприклад, вписати якусь електронну адресу користувача, також ми можемо ще одного додати, і так далі, і так далі. Але це може бути також довго. Наприклад, у нас там є 300 користувачів, ми всіх хочемо додати до нашої групи. Тому ми можемо використати CSV і завантажити, в принципі, CSV з електронними адресами наших користувачів цю групу. Нам потрібно буде обрати, який тип користувача і так далі. Також можете використовувати швидкі дії, масово завантажити. Також ви можете перейменувати групу, наприклад, її ім'я, видалити. Ще раз подивитись налаштування безпеки, це саме хто може приєднуватись чи встановлювати обмеження. Налаштування доступу, тут мається на увазі, це ті налаштування, які ми проходили щодо самої групи. І ось тут є функціонал перевірити групу. Що тут мається на увазі? Ми можемо перевірити, чи входить цей, ну, наприклад, у нас є дуже велика група, ми можемо перевірити рівень доступу цього користувача до цієї групи за допомогою нашого пошуку. Список всіх учасників і так далі. Ну, в принципі, це нова фіча. З мого досвіду я її ще не так часто використовував, тому що я використовую, чи, наприклад, API-шку, чи, наприклад, просто учасників продивляюся. Також ви можете в цьому інтерфейсі прямо тут змінювати, наприклад, роль цього користувача в цій групі. Наприклад, не власник, а адміністратор. І зберегти зміни. Найголовніше – це змінити щось і знизу зберегти. Тому що якщо ви перейдете в іншу вкладку, то всі збереження, вони відміняться. Всі дії, які ви зробили, вони відміняться. Тому ще раз. Що таке група? Група – це віртуальна електронна адреса, яка може використовуватись як для розсилок, наприклад, для відправки якихось листів, як для отримання листів. Ви можете використовувати групи, щоб на них налаштовувати якісь політики, налаштування наших сервісів. І також можете використовувати групи для таких подій. Пане, підкажіть, будь ласка, чи є у когось запитання по Google групам? Так.
Окей. Тоді давайте ми блок закінчили. Давайте подивимось наші запитання. До організаційних юнітів і видимості користувачів. Чи можна налаштувати юніт таким чином, щоб не кожному красиво видимості, а одразу всьому юніту? Так, в принципі, користувачу, ми з вами дивилися, це можна робити за допомогою його картки. Ми можемо видаляти того користувача з каталогу. А щоб змінювати, наприклад, видимість, то ви можете використати каталог, налаштування каталогу і налаштування видимості. І ось тут ви вибираєте, наприклад, клікаєте на All Unit, вибираєте користувачі з вибраного каталогу, створювати новий каталог, можете додати якусь там групу, наприклад, і таким чином розділяти видимість наших користувачів. Як я казав, запис лекції, він сформується у вас автоматично, ви отримуєте повідомлення на пошту. Також наші колеги ще раз відправлять запис на ваші електронні адреси. Як надати учню можливість показати екран мід? Тут потрібно дивитись, чи включена функція Host Management. Це така опція, можливо, ті, хто користується Zoom, знають, що є, наприклад, організатор, і є можливість там модерувати, наприклад, наш мід. Тому вам потрібно в міті. В мене, на жаль, в цьому міті немає такої можливості, але давайте зараз, якщо в мене вийде, в іншим міт доєднаюся. Так, видно, тут є. І тут також, тому що в мене на цьому домені виключена ця опція. У організатора буде опція, вона називається Host Management. І там буде повзунок, ви побачите демонстрацію екрана, і там можна обрати включити чи вимкнути цю опцію. Тому я рекомендую перепровірити її. Як налаштувати акаунти користувачів на українську мову? Дивіться, ось ця фіча за замовченням, ви можете в консолі адміна обрати мову, коли користувач створюється. Тут мається на увазі, що при першому вході в нього все буде на тій мові, які ви обрали в консолі адміна. Але в Google є можливість персоналізації, тому ми не можемо там зробити якусь ліментацію щодо мови користувача. Він може її змінити в будь-який момент, коли завгодно, цю мову. Але щоб налаштувати мову, давайте продемонструю, нам потрібно перейти в пункт адміна. І в нас є такий пункт, як налаштування облікового запису. І ось тут, якщо я не помиляюсь, так, профіль і мова. І ось тут обираємо мову, з якою наші користувачі будуть створювати за замовченням. Він казав, що адмін може залогінити під ім'ям іншого користувача. Так, я казав, я мав на увазі, що якщо у нас є логін і пароль того користувача, ми можемо залогінитись. Якщо тут ви маєте на увазі питання щодо вимкнення аутентифікації, якщо я правильно зрозумів, то так, вимикаємо спочатку аутентифікацію, беремо логін користувача та його пароль і входимо в його обліковий запис. Ні, ви казали про те, щоб зберегти інформацію з його диску через архів. Я про це мав на увазі. Про це ви мав на увазі. Я зрозумів. В принципі, ми можемо змінити пароль користувачу, якщо, наприклад, в нас звільнився робітник і треба забрати в нього дані. Я зрозумів, так, що тоді треба просто пароль змінити, зайти під ним і завантажити, якщо це потрібно окремо. Так, абсолютно вірно. Дякую. Так, будь ласка. Чому в класі конкретно перекладає на українську мову, як це можна виправити? Тут потрібно дивитись
що саме неправильно переводить, якщо це дефолтні, ну, я маю на увазі системні поля, які якісь в класрумах, то тут тільки чекати оновлення, поки Google пофіксить, чи писати їм напряму, щоб вони зробили запрос. На рахунок отримання ліцензій звертатись до мого колеги, я ще раз поширю в чатик його електронну адресу oc@cloudfresh.com. Так, будь ласка. Так, йдемо трошки нижче. Запис відео в Meet раніше був доступний, зараз ні. Дивіться, дійсно є така річ, що в минулому році, можливо, трошки в цьому, була така можливість записувати Meet. Це було пов'язано з тим, що в світі був COVID, і Google увімкнув цей функціонал абсолютно для всіх, незважаючи яка підписка. Але цей функціонал запису, він був лімітований в плані сроків. Google дав можливість там користуватися цим функціоналом певну кількість місяців, а потім вже його відключили. Якщо ви впевнені, що ліцензія підходить до запису мітів, я рекомендую передивитись налаштування саме додатку. Це можна зробити за допомогою адмінки. А що? Додатки, Google Workspace. Що? І ось тут обрати Google Meet. І ось тут налаштування відео Meet, і є такий пункт, як записування. Переконайтесь, що він увімкнений. Також рекомендую продивитись вашу версію, вашу підписку. Підписку ви можете знайти в пункті платежі. Ось тут ви можете подивитись, в принципі, кількість ліцензій, яких у вас є. Можливо, у вас є мікс і так далі. Бачите, що у вас є така ліцензія. Відкриваєте довідку Google. До речі, я можу поширити з вами лінк. Це загальна довідка. Там довідка є на всі, в принципі, сервіси Google. І, припустимо, тут прописуєте Meet Recording. І ось тут бачите, як записати відеозустріч. І бачимо, що запис відеозустрічі є тільки в наступних версіях. І звіряємо ці версії, які у нас з нашою версією нашої консолі. Якщо немає, то тут тільки апгрейд цієї версії. Наприклад, перехід на іншу. Так. Скажіть, якщо втратимо доступ до домену, наприклад, не зможемо зв'язатися з власником, який реєстрував школу, чи можна буде перенести Workspace на інший домен збереження всіх даних учнів, вчителів? Так, така можливість є. Ви можете додавати будь-який домен. Наприклад, трапилась така ситуація, ви втратили доступ до домену, але у вас залишився Workspace. Що ви можете зробити? Ви можете за допомогою функції додавання доменів додати свій домен, верифікувати його і потім підключити його до Workspace. Операція шин для перевірки учнівських робіт. На жаль, не можу порадити. Не часто працюю з таким, взагалі не працює з такими розширеннями. Чи можна викликати можете псевдонім користувача при пошуку отримувача, що у нас влазять клони? Так, можна.
Якщо ви маєте на увазі, в принципі, створення псевдонімів, то їх може створити, ну, тільки сам адмін. Але якщо вам не потрібно в рекомендаціях відображати псевдоніми, то ви можете скористатись налаштуванням каталогу. Перейти в налаштування каталогу, налаштування видимості. О, сорі, не туди. І якщо не помиляюсь, так, налаштування спільного доступу, і ось тут ми можемо обрати, що саме ми хочемо відображати для наших користувачів. Всі адреси, лише додаткові, тут мається на увазі псевдоніми, аліаси, показувати лише основну адресу і показувати адресу з основного домену користувача. Як видаляти користувачів списком CSV? Ну, в принципі, якщо там дуже багато користувачів, то, в принципі, ні, CSV тільки оновити може, якщо не помиляюсь. А щоб видалити масово, то ви можете скористуватись чекбоксами. Ну, наприклад, у вас є декілька користувачів, і ви можете їх всіх обрати. Ну, я не можу, тому що тут мій обліковий запис, давайте ось так. І видалити вибраних користувачів. Чи, наприклад, якщо ви використовуєте структуру, дуже зручно обрати всіх користувачів та їх видалити. Так, динамічні групи залежать від ліцензії. Є звичайна Education, а є Education Enterprise. І ця фіча доступна лише в Enterprise. Він каже, що є непідписаний документ на налаштування облікового запису, юридичні документи і відомості про відповідність чи план функціоналу в експресі, що не підписувати. Тут краще запитати мого колегу, ще раз поширю його електронну адресу, щодо ліцензій і юридичних питань, краще запитати мого колегу, він більш знає про ці питання і може розповісти. Колеги, підкажіть, будь ласка, якщо ми зробимо перерву на 10 хвилин, чи буде для всіх це окей? Давайте, хто згоден, прохання поставити плюсик, чатик. Супер, багато плюсиків. Отже, зараз 4:57, давайте в 5:15. Продовжимо. Супер. Тоді до 5:15. Дякую.
Так, панове, сподіваюся, що всі тут, можемо продовжувати. Так. Є. Що ж, йдемо далі. Давайте розглянемо тему доменів. Це наступна вкладка. Також в цій вкладці у нас є швидкі дії. І як я раніше демонстрував, ми можемо додати домен, ми можемо змінити та керувати доменами. Давайте перейдемо в вкладку домени. І що у нас тут є? В залежності від типу підписки у вас буде декілька опцій. Це, якщо у вас підписка до Enterprise, у вас буде тільки керування доменами. А якщо у вас є підписка Enterprise, ви можете побачити домени з білого списку. Домени з білого списку – це по більшій мірі фіча, яка дозволяє додавати домен в обхід нашого спам-фільтру. Ну, наприклад, якщо ми часто комунікуємо з якимось доменами, наприклад, це може бути міністерство, якесь із міністерств. Це можуть бути наші партнери чи наші друзі з інших закладів. І для того, щоб щоб листи від них не потрапляли в спам чи, можливо, блокувались, ми можемо додати цей домен в білий список. Тут все просто, ми можемо натиснути кнопочку «Додати домен» та ввести назву цього домену. Наприклад, nick.ua, натиснути «Додати», і таким чином ми додали його в наш whitelist. Зберігаємо, і таким чином система буде розуміти, що від цього домену ми не можемо отримувати спаму. А вже ж є більш строгі спам-фільтри, які можна налаштувати. Можна також налаштувати тільки для цього домену, чи використовувати цей білий список, наприклад, для таких типів налаштувань, як поширювати файли. Наприклад, ми співпрацюємо дуже тісно з одним закладом. І у нас є така політика безпеки, що ми можемо поширювати файли лише тільки в межах нашої організації та тільки з доменами, які додані в білий список. Це можна налаштувати, це налаштовується за допомогою спам-фільтрів та налаштувань диску. Тому, якщо у вас є такі домени, я завжди рекомендую додавати всі ці домени, мати цей список та контролювати, тому що ми можемо щось пропустити важливе. Повертаємось до доменів. І тут є опція керувати доменами. Що ми тут можемо? Перше, це додати домен. Ми можемо додати його як другорядний. Замочення у нас завжди є основний домен. Основний домен – це той домен, який ви указуєте при реєстрації в Workspace. Також, якщо, ось, наприклад, був випадок, що хтось там загубив доступи до доменного реєстратора, чи неможливо відновити цей домен, ви можете додати другорядний домен, а вже потім зробити його як другорядний, наприклад. Вибачте, як основний. Другорядний, я маю на увазі додатковий домен. Щоб додати домен, потрібно натиснути на кнопочку, вписати назву домену, вибрати як додатковий. Давайте якийсь домен введемо, ну, наприклад, там якийсь тест. .com. Додати домен, почати перевірку. І щоб додати домен, нам потрібно зробити наступне. Нам потрібно зайти на наш доменний реєстратор, це платформа, де ви купували домен, чи він у вас хоститься на цій платформі, і додати спеціальний запис. Є інші методи, ви можете створити TXT-запис, чи можете створити CNAME-запис. Я рекомендую обирати TXT, це більш зручніше та простіше.
Натискаємо продовжити. І що потрібно зробити? Потрібно копіювати цей код і вставити його в доменний реєстратор. Наприклад, така ситуація, ви не знаєте, хто є вашим поставщиком домену, ви не знаєте, як цим управляти, що можна зробити, ви можете використати сервіс, він називається Whois. Наприклад, Whois. Ось цей сайт. Можу навіть поширити з вами посилання. За допомогою нього ви можете ввести назву свого домену, наприклад, cloudflare.com в моєму випадку. І він видасть результати, де знаходиться цей домен. Наприклад, ми бачимо статус активний, тип серверу, і ось тут ми бачимо якусь інформацію. Ну, в даному випадку чомусь це... Тут потрібна реєстрація, так, потрібно буде зареєструватись. Давайте, може, спробуємо інший доменний реєстратор. Наприклад, ось цей Whois сервіс. Наприклад, cloudflare.com. Так, і бачимо. Domain information, бачимо назву домену, ID реєстрації. І найголовніше, як зрозуміти, де знаходиться ваш домен. Нам потрібно дивитись, куди дивляться NS-записи. NS-записи – це спеціальні записи на доменному реєстраторі, вони називаються name servers, ім'я серверів. І куди вони дивляться, там і знаходиться наш домен, а саме керується. В даному випадку ми бачимо namebridge.com. Це означає, що цей домен управляється та знаходиться на цьому сайті. Просто копіюємо посилання, наприклад, чи можемо там вписати щось схоже. Зазвичай тут вказуються сервери, до яких у нас немає доступу, але інколи ви можете побачити, наприклад, імена.ua. І, наприклад, ввести імена.ua і бачимо, що ось тут знаходиться наш домен, наприклад. Також можемо і купити тут, і хости, і так далі. І далі, що нам потрібно буде зробити? Нам потрібно буде додати цей запис. Давайте я перейду на свій доменний реєстратор. І ось тут налаштування. Наприклад, у мене є ось такий домен. Я хочу додати його в Workspace. Що мені потрібно? Мені потрібно ввести його назву, скопіювати, додати як домен, продовжити, обрати тип TXT, як ми тільки що зробили. І далі, що потрібно зробити? На доменному реєстраторі мені потрібно перейти в налаштування DNS-записів. Як бачимо, настройки DNS-записів. Натискаємо «Змінити». У кожного доменного реєстратора свій інтерфейс, він може бути різним, але управління DNS, воно повинно бути у всіх. Ну, воно так і називається, там, DNS-менеджмент, управління DNS, керування записами DNS. І ось тут нам потрібно буде додати запис TXT. Як це робиться? Нам потрібно створити запис типу TXT. Натискаємо «Додати запис», в форматі обираємо TXT, в ім'я вставляємо собачку, таким чином це означає, що цей запис буде дивитись на наш домен. І ось тут просто копіюємо це значення. Копіюємо і вставляємо. А у вас можуть бути інші доменні реєстратори з іншим інтерфейсом, але, в принципі, методологія, вона одна і та ж сама. Тип запису TXT, і на деяких можуть вказувати, наприклад, value, там, значення, наприклад, не текст, як в мене, а значення, value. І вам потрібно вставити ось цю строку,
якраз там, де написано value чи значення. Також в деяких доменних реєстраторах замість собачки ви повинні будете написати, наприклад, назву свого домену. Просто скопіюєте, зараз секундочку, скопіюєте назву і вставте її сюди. Ну, в принципі, методологія одна і та ж сама. TTL не на всіх задається, але якщо, наприклад, у вас є така можливість, тому рекомендую завжди за замовчуванням його виставляти, як сам доменний реєстратор підбирає, так його вставляти. Натискайте «Зберегти», і потрібно деякий час, щоб ми могли підтвердити домен. Все залежить від швидкості вашого доменного реєстратора та від зони, де знаходиться ваш домен. Наприклад, якщо у вас там, як в мене, maxim.com, це означає, що це зона, якщо не помиляюсь, це перша зона, і це означає, що цей домен, всі налаштування на ньому будуть змінюватись та оновлюватись швидше. Якщо у вас домен там другого рівня, наприклад, maxim.dmitro.com, це означає, що у вас буде трошки довше змінюватись. Але в залежності від доменного реєстратора треба дивитись, взагалі у них у всіх є рекомендація. Якщо на додавання, якщо ми додаємо запис, то максимальна кількість часу, який ми можемо чекати, це 48 годин. Це означає, що до 48 годин може додаватись запис. Чи якщо змінимо, це 72 години. Тому також треба розуміти, що тут по більшій мірі залежить не від Google, а від вашого доменного реєстратора. І потім натискаємо «Підтвердити домен» і додаємо домен. Найголовніший момент, саме головний, це наші MX-записи. Що таке MX-записи? MX з англійською Mail Exchange – це наші сервера, на які ми отримуємо пошту. Отже, ці записи, вони відповідають за те, що куди нам відправляти пошту. Чому так? Тому що, наприклад, є Google, у вас ваш на ньому зареєстрован ваш домен, і також, наприклад, у вас є Microsoft, і там також ваш домен, і там можна створити обліковий запис. Але системі потрібно розуміти все ж таки, куди відправляти цього листа, чи відправляти його на Microsoft, чи відправляти його на Google, наприклад, якщо і там є один і той же домен, один і той же користувач. Тому за це відповідають MX-записи, вони якраз таки і слугують, щоб такі, як то можу сказати, ручничок для того, щоб переставляти якийсь сервер, куди доставляти листи. Тому обов'язково, коли ви додаєте домен, наприклад, перший раз, чи, наприклад, ви додаєте там додатковий домен, щоб ми могли отримувати пошту, вам потрібно додати записи MX. Ці записи ви можете знайти в справці Google. Наприклад, ось це послання, яке я скидував. Давайте ще раз його продублюю. Це загальна справка Google. Я як сам адміністратор, в принципі, я часто користуюсь нею, щоб там подивитися якісь оновлення і так далі. Чи як налаштувати правильно якийсь функціонал. І ось тут нам потрібно на англійській прописати MX. У нас є вже готові інструкції, як налаштувати записи MX. І бачите, є у інших доменних реєстраторів. Та, в принципі, готова інструкція. Найголовніше, нам потрібно додати ось ці записи. Як ми бачимо, всього їх 5. Це означає, що нам потрібно на нашому доменному реєстраторі створити 5 записів. І просто скопіювати інформацію. Поштовий сервер – це наше значення чи value. Обов'язково зверніть увагу, що у деяких доменних реєстраторах ви повинні вказувати крапку. І це дуже важливо. Копіюємо значення, тут обираємо тип записів MX. В сервер вставляємо наше значення. Пріоритет, як ми бачимо, тут один у нас. Вставляємо пріоритет, а ось тут собачку чи назву вашого домену.
Таким чином ми додаємо запис MX для того, щоб отримувати пошту. TTL за замовченням, який виставлено ваш домен-реєстратор, чи можете обрати 3600, наприклад, щоб швидко оновлювати їх. І таких записів нам потрібно створити 5. Копіємо наступну. Наступний рядок, обираємо MX, сервер, пріоритет 5, собачка. І таким чином додаємо ці сервера. Ще раз, це дуже важлива, це дуже важливий момент, тому що якщо ми, наприклад, не будемо вказувати ці MX-сервера, ми що зможемо? Ми можемо відправляти з пошти, наприклад, листа комусь, він дійде, але якщо хтось нам відправить у відповідь, ми не отримуємо цього листа. І, на жаль, якщо в нас немає свого поштового серверу, наприклад, то ми не зможемо навіть відслідкувати, які листи були відправлені до моменту налаштування. Отже, це означає, що ми загубимо ці листи. Це дуже важливий момент, тому я рекомендую завжди, коли ви додаєте домен, одразу вже і додати MX-сервера. Для того, щоб отримувати пошту. Також є перевірка. Перша перевірка, вона знаходиться, в принципі, в консолі, як бачите, підтверджено, і Gmail активовано. Gmail активовано, це означає, що MX-записи додані, так? Але ви можете також скористатись любим чекером. Ці інструменти дозволяють продивитись, які записи були додані на наш доменний реєстратор. Я рекомендую також використовувати вам гугловий інструмент, він називається Toolbox. Скинемо посилання. Ось тут, що вам потрібно зробити? Натиснути на три рисочки і ось тут обрати чек MX. Вписати назву свого домену і запустити його. Таким чином ми можемо побачити всю інформацію. Давайте ще раз спробуємо пошук. Таким чином ми можемо побачити інформацію, чи встановлені у нас MX-записи. Як ми бачимо, стоїть галочка, що все окей. Також цей інструмент може відобразити помилки, які можуть впливати на ефективність роботи пошти нашого домену. Наприклад, бачите, в мене є якась помилка, яка пов'язана з NS-записами. Скоріше за все, це помилка недовгострокова. Тут мається на увазі, що вона через декілька хвилин пропаде. Це може також залежати від доменного реєстратора, тому якщо ви використовуєте цей інструмент і бачите ось таку помилку, в принципі, ви можете не звертати увагу. Але якщо через півгодини ви ще раз зробите перевірку і у вас буде такий ж самий результат, то краще звернутися до доменного реєстратора, сказати, що у вас є помилка, та також передивитись, як працює саме пошта. Також, наприклад, якщо у вас немає... Ну, наприклад, давайте там інший домен якийсь. Наприклад, я візьму свій домен. Зроблю пошук. І бачите, є ось такі трикутнички. Вони помічають, що щось не до кінця встановлено. Окрім записів MX, у нас є ще декілька записів. Вони називаються SPF, DKIM і DMARC. Вони відповідають по більшій частині за захист нашої пошти. А саме, SPF, він якраз таки дозволяє контролювати кількість спаму в нашому домені. Я його рекомендую вам встановлювати. Ви також можете скористатися цією справкою. Що потрібно зробити? Прийти на головну сторінку, прописати SPF. Тут ви можете ознайомитись, для чого саме цей запис SPF. Як ми бачимо, він допомагає захиститись від спуфінгу та фішингу. І ось тут ми бачимо значення. Створимо тип запису TXT, копіюємо це значення
і вставляємо наш доменний реєстратор. Таким чином ми додаємо запис SPF і будемо контролювати спам, захищати себе від спаму і фішингу. Також DKIM. DKIM – це ключ аутентифікації. Як це працює? Коли ви відправляєте листа, цей функціонал, він додає спеціальний ключик, який буде читатись на стороні серверу отримувача. І таким чином він буде розуміти, чи валідна ця адреса, чи ні. Чому? Тому що, як ви знаєте, що електронну адресу можна підробити, наприклад, там є буква О, її можна замінити там на нулик. Ну, і може хтось з користувачів не побачить на це, а там прийде лист, що, наприклад, ви там повинні банку, якісь там гроші і так далі. Ви можете за допомогою DKIM вилучити саме з ці спроби фішингу та спуфінгу і так далі. Ну, і є ще запис DMARC. По більшій частині він не захищає, він потрібен для того, щоб ми могли контролювати, яка залежність спаму, куди вона буде потрапляти. Наприклад, якщо у нас є якийсь спам, то ми цей спам відправляємо на пошту адміністратора, щоб він перевіряв. Також цей DMARC він формує якісь статистику, отчоти, в яких ми можемо побачити кількість листів зі спамом, з фішингом, спуфінгом і так далі. Ну, з мого досвіду, DMARC він більше використовується для таких платформ, як по типу розсилок. Можливо, знаєте такі спеціальні інструменти, які можуть робити масові розсилки. Тому, в принципі, ви можете встановити, я також рекомендую це зробити, встановити звичайний запис DMARC, звичайне значення, і розібратися, як це працює, наприклад. Як бачите, тут ми вказуємо процент спаму, тут ми кажемо, що якщо є спам, відправляємо сюди, і на цю ж пошту і будемо отримувати звіти щодо спаму. Також в нашій консолі є такий функціонал «Змінити основний домен». Що це означає? По більшій мірі, це більш фактична зміна. А саме, якщо у нас є користувачі, ми хочемо там всім змінити користувачам на нову назву, на новий домен, при зміні тут, то нічого не відбудеться. Фактично, ми просто для системи змінюємо основний домен і для нашого вендора, для того, хто працює з нами з Workspace. Тут мається на увазі, що якщо ви зміните основний домен, то рахунки, наприклад, якщо ви отримаєте там рахунки якісь, чи, можливо, якусь інформацію, то вони вже будуть приходити на ось цей основний домен. Ну, наприклад, рахунки – це більш до корпоративного сегменту. Якщо у вас платний education, то ви також будете отримувати вже на новий домен. Щоб оновити масово користувачів на новий домен, ви вже знаєте, ви можете використати масове оновлення, CSV-файл та оновити всіх користувачів. Також є можливість додати псевдонім домену. Ми знаємо, що є псевдонім для користувачів, є псевдонім для груп, і також ми можемо створити псевдонім для домену. Чому різниця між додаванням його як додатковий і як псевдонімом? Різниця в тому, що якщо у нас є користувач, в нього домен такий, і ми додаємо на цей домен псевдонім домену, то йому автоматично всім користувачам з цим доменом створиться електронна адреса, скопіюється його електронна адреса і створиться псевдонім з цим доменом. Наприклад, є Максим з доменом там maxim.com,
я додаю, наприклад, псевдонім до домену maxim.com, і в мене буде псевдонім автоматично створений з назвою моєї електронної пошти Максим, собачка, наприклад, домен там dmitro.com, ну, наприклад. А якщо ми додаємо як додатковий, то додатковий домен має змогу створити псевдонім, але це буде не автоматично. Тут мається на увазі, що ви просто його додали і можете використовувати як інший домен, і також можете там масово оновлювати користувачів, додавати їм якісь псевдоніми і так далі. Але ось цей інструмент, саме ця опція, вона більш автоматична. А також ще хочу сказати, що якщо ви додали псевдонім домену, то ви не можете його видалити. Наприклад, вам не потрібно, щоб у одного користувача в цьому домені не було такого псевдоніму. В цьому випадку ви не зможете цього зробити. Тому, в принципі, краще додавати як додатковий домен, щоб, наприклад, там не було дуже багато проблем з псевдонімами, з налаштуваннями користувачів і так далі. Тому я рекомендую додавати як додатковий. Колеги, підкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь запитання по доменних реєстраторах, записах, по доменах? Супер, тоді давайте. Можна я спитаю, наскільки я розумію політику ліцензій? В нас безкоштовно дається ліцензія на EDUA, ну, в зоні EDUA дається безкоштовно. Якщо ми додаємо ще один домен, то для нього вже треба купляти ліцензії. Ні, тут зовсім не так. Домен – це як просто атрибут. Ну, він не пов'язаний з ліцензіями. Ви можете додати там 500 доменів, але все рівно у вас будуть там ліцензії у вашій консолі, у вашому аккаунті Workspace. Тому якщо у вас є потреба додати новий домен, це не залежить від ліцензії, ви можете додавати їх до, якщо не помиляюсь, 600 доменів ви можете додати, так. А якщо ми до цих доменів створюємо акаунти, вже вони мають отримати ліцензію? Ну, кожен користувач в домені, він повинен бути з ліцензією. Але, наприклад, ситуація. У вас є домен там edu.ua, ну, наприклад, вам видали 200 ліцензій. Так, ви 100 ліцензій вже використали, у вас є 100. І ви плануєте ці 100 ліцензій використати на новий домен. Ви просто додаєте новий домен і створюєте користувачів з доменом не edu.ua, а вже з тим, що був. Там проблема в тому, що умови використання цього домена, який закінчується на EDUA, ну, тобто ми коли заповнювали форму з запитом, просто вказували більше тисячі, наприклад, користувачів. А яка кількість ліцензій, ну, безкоштовних саме нам надається, тут важко сказати. Взагалі десь можна прочитати, які ці умови більш конкретно, тому що кожен раз я десь гублюся в цих таблицях, порівняннях. Так, а вже ж можна, Олена. Тут краще ось цю інформацію, якщо ви співпрацюєте з нами як реселером, то цю інформацію краще уточнювати у менеджера. І в нас є генеральний менеджер по всім едюкейшнам, це Олександр. Давайте ще раз пошерю його електронну адресу. Якщо у вас виникає питання по ліцензіям чи там по будь-якому іншому юридичному питанню, наприклад, то ви можете запитати Олександра, він зможе вам підказати. Дякую. Так, будь ласка. Бачу, що тут питання. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, як працювати з звукласом, так як з'єднати з Google, його з'єднати з Google Workspace. Ну, клас – це один з основних сервісів в Google Workspace for Education, тому він вже автоматично з'єднаний. Якщо у вас є, наприклад, Gmail аккаунт якийсь з класом, там, який не відносить до Workspace, то ніяк.
Тому що ми не можемо, на жаль, переміщати клас. Такої опції немає, як і через інтерфейс, ну, звичайний, так і програмним кодом. Тому тут краще просто викачати інформацію з цього класруму і потім загрузити, створити новий, тільки вже в Workspace, та загрузити туди інформацію зі старого. Підкажіть, будь ласка, якщо на додатковому домені розгорнута хмарка від Microsoft, чи не будуть вони сваритись, чи не варто мішати? Ну, в принципі, вони сваритись не будуть. Вони можуть посваритись тільки, якщо у вас встановлені мікси і Google, і Microsoft. Тут вони будуть сваритись. Якщо це окремі просто платформи, там у вас користувачі отримують пошту, там MX і Google є користувачі на Google, а Microsoft ви, наприклад, юзаєте там Active Directory чи Azure, чи можливо ще щось, то ну, ніяких сварок не буде. Але ще найголовніший момент щодо MX, насправді, ну, найбільша рекомендація, ви можете вказати MX лише одного провайдеру пошти. Наприклад, там, якщо Google, то Google, якщо Microsoft, то Microsoft. Якщо ви вкажете MX-записи, через MX відповідають за отримання пошти на наш сервер, а саме отримання пошти до наших користувачів. Якщо ви вкажете і Google, і Microsoft, то у нас будуть помилки. Помилки які саме? Система, вона буде випадково кудись цей лист відправляти. Наприклад, один раз вона може відправити на Google, 20 разів на Microsoft, потім 70 тисяч разів на Google, а потім знову через один-один відправляти листа і туди, і туди. Тому це важко прогнозувати, це буде неспрогнозована поведінка системи, і ми рекомендуємо, що зробити. Якщо у вас вже є, наприклад, дві системи, і там користувачі повинні отримувати пошту, то використовувати функціонал подвійної доставки. Що тут мається на увазі? Ви повинні на вашому доменному реєстраторі зробити основний сервер, вказати MX основного сервера. Тут ви можете обрати будь-який, чи Google, чи Microsoft, і там є такий функціонал. А потім вже за допомогою сервісів і функцій в консолі Google налаштувати доставку і на інший сервер. Вона називається Dual Delivery. Давайте зараз переведу її. На жаль, української немає. І ось тут ви можете вказати Gmail в якості основного сервера, так, і можете роутити листи з Google на Microsoft. Ось так. Підкажіть, будь ласка, чи можна завжди отримати звіт по кожній групі класу по проведеному онлайн заняттям викладачам в МІД в певний період часу, їх тривалість та присутність? В принципі, звіт, як такого звіту там немає, але ви можете за допомогою інструменту якості зв'язку МІД продивитись, у кого був який МІД. Ви навіть можете зробити фільтрацію. Ще раз давайте продемонструю. Що потрібно зробити? Потрібно перейти в наші додатки. Ви можете перейти звідси або звідси. Google Workspace і обрати Google Meet. Чи через цю вкладку Google Workspace, Google Meet, інструмент покращення якості зустрічей. Ви можете завантажити всю цю інформацію, чи, наприклад, додати фільтри, тривалість, оцінка, наприклад, код зустрічі і так далі, і так далі. Чи пофільтрувати по організатору, наприклад, також таке можливо зробити. Це ось такий єдиний момент, де можна отримати звіт. Додаток щодо обробки даних, клауд та поправки до угоди про діло принципу для Space. І прийняття умови використання їх приймати. На жаль, я не бачив ці умови, але якщо ви використовуєте Google, тому в принципі потрібно ознайомитись з умовами вже ж. Але якщо Google
насилає такого листа, то, в принципі, можна приймати тут навіть не вважаючись. Це можна зробити. Але обов'язково потрібно перечитати умови, що, яку інформацію вони збираються з нас збирати, і так далі, і так далі. Окей, тоді йдемо далі. У нас залишилось не так багато часу. Через давайте проговоримо про налаштування, персоналізацію нашого workspace. Насправді ми можемо додати дуже цікаве лого, наприклад, ось мій основний аккаунт, ось тут є лого. Також це лого відображається в календарі. І ми можемо змінити, наприклад, на логотип нашого учбового закладу. Для цього просто потрібно натиснути на Add Logo, вибрати власний логотип та завантажити його розміром 320 на 132 пікселі PNG або навіть GIF-очку можна завантажити. Також ми можемо що зробити? Ми можемо редагувати наш профіль, назву нашої організації. Ця назва зазвичай відображається в наших сервісах. Зверху, як ви бачите, тест CloudFresh. Ну, в принципі, це не суттєво, але як, ну, якщо правильно робити, то краще змінити, тому що ну, назва – це також головний пункт. Контактна інформація, тут ви можете обрати, на яку адресу надсилати електронні листи щодо там сповіщення про оплату, важливі повідомлення, системні зміни, я так розумію, оновлення Google, які були в питанні, ви також можете редагувати. Мова та часовий пояс ви можете обрати за замовченням, коли ви створюєте аккаунти користувачів, то ви можете обрати дефолтні якісь значення, щоб їх створити, але користувачі можуть їх змінити, коли завгодно і на будь-що. Параметри. Ось тут, до речі, є цікавий функціонал в параметрах, а саме нові функції. І ось тут ви можете обрати один з двох типів. В чому різниця і що таке нові функції? Як ви знаєте, Google Workspace – це платформа хмарна, і Google постійно вводить якісь оновлення. Щось там додає, щось, наприклад, забирає. Ну, по більшій частині тільки додає і щось змінює. І ви можете, наприклад, обрати, як ви хочете отримувати ці оновлення. Швидкий випуск. Це означає, що ви будете отримувати оновлення, як тільки їх випустять. І планові – це коли вже Google каже, що у всіх, прямо у всіх, хто користується Workspace, буде це оновлення. Тому, якщо ви хочете протестувати нові функції, якомога швидше звикнутись до них, то ви можете обрати швидкий випуск. Тут ви можете також вказати нові сервіси. Google також додає сервіси, наприклад, Currents, там, Google Chat і так далі. Тут ви можете обрати, який за замовченням буде доступ, статус цього серверу до користувачів. І параметри зв'язку. Тут ви можете обрати, які розсилки ви хочете отримати. Поради і оновлення, нові функції, пропозиції від Google і чи запрошення, чи тестування. До речі, я рекомендую увімкнути запрошення чи опитування від Google, тому що час від часу вони надсилають опитування з гіфт, призами, там, наприклад, картка на Amazon, чи, наприклад, картка там на якийсь інший сервіс, ну, наприклад, на його гугловий, там $50, наприклад, ви можете витратити на використання цього сервісу і так далі. Так, персоналізація є.
регіони збереження даних, в принципі, ця фіча для Enterprise, вона великої ролі не відіграє. По більшій частині, якщо ваш учбовий заклад знаходиться не в Україні, а, наприклад, десь в Європі, то ви можете обрати регіони, в якому будуть зберігатись дані. Це не зберігання, воно не, як би сказати, не повлияє на ефективність, на швидкість, вона ні на що не вплине. Це більш вплив на юридичні, наприклад, якісь закони. Так? Ну, тут мається на увазі, що якщо там ви знаходитесь в Європі, і в Європі сказано, що ви не можете поширювати там інформацію в хмарі за рамки, там, наприклад, Європи, то ви можете обрати регіон збереження Європи чи США, наприклад. І також є дуже цікава фіча, вона називається користувацькі URL-адреси. Що тут мається на увазі? За замовченням ви завжди можете увійти в пошту, наприклад, там mail.google.com і назва вашої організації. Але якщо вам не подобається, наприклад, чи ви хочете змінити, ви можете змінити це на будь-яку іншу. Наприклад, ми хочемо входити там в пошту за таким, за такою адресою. Там пошта, наприклад, http, пошта, крапка і наш домен. Ви можете це зробити, зберегти, додати запис відповідний CNAME на ваш доменний реєстратор, почекати, і таким чином у вашому URL-адресі буде вже не mail.google.com, а вже ваша користувацька адреса. Так, йдемо далі. Ще раз нагадаю, що інформацію про вашу підписку ви можете продивитись в пункті платежі підписки. Ви можете продивитись, який статус ліцензії, кількість ліцензії, скільки призначено. Також, якщо вас цікавить більш точна інформація, чи, можливо, більше інформації вам потрібно якоїсь специфічної, то ви можете запитати у вашого менеджера. Для всіх education він один, це OC, це електронна адреса, яку я скидав. Ви можете запитати будь-яку інформацію щодо ліцензії. Також є в ліцензіях цікавий функціонал, він називається автопризначення. Якщо у вас є, наприклад, два типи ліцензій, як у мене, наприклад, там навіть більше, три, і я хочу зробити так, щоб користувачам, наприклад, вчителям назначалась ліцензія вище. Для чого це потрібно? В ліцензії вище є більше можливостей контролювати наших вчителів, саме їх налаштування безпеки, а також, дивлячись від тарифного плану, є можливість записувати МІД. Це означає, що ми можемо надати можливість записувати МІД нашим вчителям, а, наприклад, для учнів видавати звичайну ліцензію, ну, користувачку. І для цього нам допоможе пункт налаштування ліцензії. Він знаходиться зліва ось тут. Платежі, налаштування ліцензії. І ось тут ми можемо обрати. Наприклад, у мене є зараз, де я, от тип користувачів. І я хочу, щоб вчителі створювались там з ліцензією вище. І для цього я обираю org-unit, вибираю тип ліцензії і натискаю «Вимкнути». Таким чином, якщо під час створення користувача, давайте ще раз скопіюю посилання. Якщо я створю користувача, то я можу обрати його org-unit. Ось тут. Якщо я оберу тот org-unit, де в мене є вчителі, і там у мене увімкнено автоматичне назначення, призначення, то таким чином йому автоматично видасть система цю ліцензію. Також ви можете змінювати, наприклад, на головний домен ви можете все відімкнути,
наприклад, вам не потрібно автоматично, ви хочете власноруч управляти ліцензіями чи назначати, також можете це вимкнути. Також, щоб призначити ліцензію, що потрібно зробити? Потрібно перейти в профіль користувача, наприклад, ось наш користувач. Проскролити трошки нижче, тут є пункт ліцензії. І ось тут ви можете натиснути чи на карандашик, чи просто натиснути на ліцензію і обрати, яку ліцензію ви хочете йому призначити. Наприклад, хочу назначити йому тільки Enterprise. І таким чином ми видаємо потрібному користувачу потрібну ліцензію. Так, колеги, бачу, що в нас вже закінчився час. Давайте, можливо, ще раз QA-сесію зробимо. Скажіть, будь ласка, чи є у когось питання? Ага, бачу QA. Чи можна використовувати домен сайту навчального закладу для Google Workspace? Домен сайту навчального закладу для Google Workspace? Так, можна. Ну, в принципі, якщо я не помиляюсь, то більшість всіх доменів в Workspace – це якраз ті, які саме сайту навчального закладу знаходяться на сайті. Скажіть, будь ласка, яким чином можна подати заявку на отримання можливості Google Teaching Learning Mobile Education? Ви можете написати моєму колезі, ще раз поширю його електронну адресу по всім, та уточнити саме, як ви можете отримати цю ліцензію. Підкажіть, будь ласка, чи є у когось ще якісь запитання? Так, пане Максиме, хотів ще останнє запитати вас. Дивіться, щойно ви розповідали про те, що є декілька типів ліцензій. Є одна з ліцензій, дає можливість викладачам записувати Google Meet. Скажіть, будь ласка, чи можу, якщо я їх створював, викладачів, їхні акаунти, і не надавав їм цієї ліцензії, тобто в них була звичайна проста користувацька, чи можу я всім одночасно викладачам дати оцю можливість записувати Google Meet? Чи потрібно кожен профіль окремо редагувати? Дякую. Так, ви можете, перша фіша – це профіль окремо, а друга – це масове оновлення користувачів. На початку, яке ми розглядали, ви можете ось тут всі свій, викачити всі свій файлик, наприклад, завантажити дані користувачів у вашому випадку. Ви завантажуєте, відкриваєте цей файлик. І ось тут будуть користувачі. Зараз. Так. І ось тут буде пункт New License. Так, ось він. Ви можете видалити всіх, кого не потрібно, чи додати, якщо когось не вистачає. І ось тут просто вписати назву нової ліцензії. Таким чином ви збережете цей файлик, завантажите його, запустити масоновлення, вкласти файл CSV, таким чином ви оновите всіх ваших користувачів. Також дякую дуже. Цю ліцензію ж треба спочатку купити, да, у вас? Вибачте, яку саме? Просто є, ну, для запису, розширену ліцензію. Так, якщо не помиляюсь, так. Дякую, дякую, дякую. Будь ласка, ще є масові дії. Це якщо ви, наприклад, якщо у вас є org-юніт, там вчитель, наприклад, так, ну, наприклад, ви можете обрати всіх користувачів і ось тут призначити ліцензії. Також така можливість є. Мені здається, це навіть більш зручніший варіант. Ну так, тоді не треба нічого викачувати файли і завантажити їх повторно. Дякую. Так, так, будь ласка. Так, бачимо ще раз. Запис Meet доступний в безкоштовній Google Workspace for Education? Ні.
Ні, раніше так. Це було пов'язано з ковідом, але зараз Google вже відмінив цей функціонал в безкоштовних версіях. Щоб зрозуміти, який функціонал вам потрібен, саме яка ліцензія потрібна, ви можете скористатися цією справкою. Ось тут її відкрити, прописати там запис мета, наприклад. Ну, я там на англійській напишу. І ось тут справочка, як записати відеозустріч. І ось тут ми бачимо всі ліцензії, де це можливо робити. Як ми бачимо, Education Plus, Teaching and Learning Upgrade. Це для едюкейшенів. Ще раз поширю це посилання. Так, підкажіть, будь ласка, чи є ще якісь запитання? Окей, якщо запитань немає, хочу дати електронну адресу. Якщо у вас виникнуть питання, чи вам потрібна підтримка, ви можете написати на цю електронну адресу. Це s, англійська, собачка, cloudfresh.com. Ви можете задати запитання, наприклад, технічне, чи, можливо, ми щось пропустили, і наші колеги вам нададуть відповідь. Також хочу сказати, що завтра також о 2 годині у нас буде друга частина вебінару, яка буде тривати 2 години. Там вже ми будемо розглядати мобільні девайси та управління нашими кінцевими точками. І також політики нашого Chrome-браузеру і налаштування. Тому не пропустіть. Дякую вам тоді, панове. Дякую, що всі прийшли. Сподіваюсь, всіх все добре. Бережіть себе. Віримо в Україну. На все добре. Гарного вам вечора.